Яка музика? Ну да. Да, виходить що так. Вітаю. Папка не лагає? Значить не лагає. Воу. Hello. А... Liberties. Зараз трошки почекаємо, поки люди зберуться. Буквально трошки, можеш. О! Шахи. Зараз буквально 10-15, я не знаю скільки, щоб трошечки людей зібралось і почнемо. Що тут? Навіть якщо, базуючись на доказовому медичному знанні з 1918-го, вампіри іноді брали свободи. Кого? Іншими словами, не намагайтесь лікувати жодну хворобу. Ніяку хворобу, типу, ніякими рецептами, показаними в цій відеогрі. Жоден щур не постраждав під час розробки цієї гри. Поняв? Привіт всім, привіт, вампірус. Привіт, Рєсик, привіт. Пити коров і уявляти, що то сок помідорів. Помідорів і даді? Кого? Привіт. Привіт, Сержом. По Сержом. Ой. Слухай, ну пити кров. Ні, ми корів не будемо пити. Ладно, корів можливо. Головне, щоб кабанчиків не пили. То там. Так, а якщо серйозно, то. Всіх вітаю. Єбать, тут у нас скрипсить тупо. Ти що? Так, дивіться, чат. Поки люди збираються, я пропоную дати людям буквально 10 хвилиночок. А вам. Блін, може чай піти зробити? Та ні, ладно. Не треба, я вже каву випив. Я пропоную людям дати 10 хвилиночок. І плюс віддати пошану шахам. Поки ми. Того самого. It's good to see you. Ready for your next lesson. Ні. Я і так найкращий. В шахах, правильно? Краще нема куди. Чат, як у вас справа взагалі? Як у вас день проходить, як у вас вечір проходить, як у вас ніч проходить, як у вас ранок проходить? Якщо є що розповісти. Якось так. Тому що у мене я планував взагалі. Шахи вже все? Пані, ні. У мене шахи будуть аж до самого типу PoE 2, я казав. Ну, PoE 2 мало бути 15 листопада, але її перенесли, як нам відомо. На 6 грудня. Але я не проти шахи грати і до 6 грудня, якби. Час від часу, враховуючи, що вони все одно не прям кожен стрім. Блять, це не пластинки, оце розчарування. Коротше, я шукав. Зараз розкажу те, що я хотів, але спочатку оце розкажу. Я хотів, коротше, знайти якусь жуйку, яка, знаєте, пластинками. Пластинками, ну, от такі, типу, довгі, тоненькі. І знайшов ось таку штуку. Не рекламую. Отак. Виглядають як пластинки, чат? Мені здається, виглядає як пластинки. Відкриваємо, а тут отакі штуки.
Ну, типу, ну це не просто такі штучки, прикольчики. Я очікував пластинки. Сподіваюсь, не занадто морозно буде. Ой, Пепомувік, вітаю. Мене реально заскамили. Hello. Сьогодні будемо грати в вампіра. Переможець аукціону. Якщо точніше, то... Ой, Бадан. Єбать, у вас у всіх сапки? Так ви всі ансаби взагалі бездарі. По сапки позлітали. Ну да, вже ж місяць пройшов з моменту початку аукціону. Зараз сапки дуже швидко будуть злітати. У мене було 250 сабів, здається. Зараз вже 240. Да, D4. Я бачу Diamond 4. Коротше, я хотів розповісти ще. А вірніше, про переможця аукціону. Це переможець аукціону по кількості донатів. Тому що хто скіпнув, у мене тепер буде 2 переможця в аукціоні. Перший буде, ну, звісно, може право буде чи мінятися, але умовно. Перший переможець це по кількості донатів, по сумі загальній. Скажімо так, тобто можна, в принципі, ну, псевдо гарантовано отримати якесь проходження гри. Якщо ви найбільше на гру надонатили. І другий переможець колосом. Оце от якраз таки переможець по донатам. Так, а те, що я ще хотів розповісти, якраз все одно чекаємо, поки люди зберуться. Коротше, по-перше, розповідайте, як у вас справи. Повернусь. А по-друге, я планував невеличку поїздку у Львів. Напевно, у Львів. Прямо перед пое 2, 10-11 числа. Але зі знайомих ніхто не зміг. Немає типу вільного часу. Тому поїздка відмінилась. Я вже подумав, що типу все. Ну, якби. Пое 2 вже буде, після пое 2, якби, ну, дуже багато часу не буде, тому. Все без поїздки. А тут, як виявилось, пое 2 перенесли. Тому можливо, ще поїздка повернеться в розклад. Ну, коротше, так, трошки думок. Так. Дайте мені щось на фон. А вампіра поки скрипку вимкнемо. І зараз буквально пару... О, Пепомувік, рекомендований матч. Нормально. Буквально кілька партій в шахи, поки люди збираються. Я тільки зараз зрозумів, що Дімасік лівнув знову. Так він вже давно, дуже давно. Я не пам'ятаю, через що. А те щось з рофою. З нього там щось. Не знаю, що там. А, щось проросійське, я щось пам'ятаю. А, я згадав. Він, коротше, скинув. Коротше, щось в чаті рофили. Да. Щось в чаті рофили. І він, типу, ну, якби в тему зарофив, просто скинув відос якийсь. Але це відос був, типу, з російського каналу, і він щось підгорів, що, типу. Ой, а що в цьому такого? Типу, це просто, ну, я вам просто мем скинув, що ви це. Типу, я пояснив, що, ну, сорі, але, ну, там буквально, блядь, в профілі, типу, написано Russian Federation. Типу, одна справа, якщо просто, типу, назва відоса там. Воно російською чи там ще щось, ну, тобто, щось інше. А тут буквально, блядь, Russian Federation у чела в профілі. Канал Nickelodeon Russia, начебто. Ну, типу, це просто піздець.
І він щось на це підгорів люнув. Чи назис про еротику? Ну такий, да. Дімасік був, скажімо. Ну, третій раз дуже навряд чи він прийде. Не дивиться на назву каналу, і те звідки він просто скинув відос. Да, щось таке. Щось таке було. Ну, хай не дивиться. Хай не дивиться. Так, чат, пазли. Трошечки пазлів. О, дефолтна моя ситуація на столі. Ну тут легко. Все? А що далі? А, це мат? Лоу, це реально мат. Це прикол. Я б не помітив цей мат ніколи в житті. Окей. Нагадую, чат, 5-10 хвилин буквально шахів. І. Помилка? А як отак правильно? Ні, а що ти маєш зробити? Е. Ну да. Я помітив, типу, правильну напряму, як думати, але не зрозумів, як це правильно реалізувати. Що, хто? Мені дуель кинув? Попомовік? Каточку? Блін, я не проти, звісно. А зараз. Оп. Оп. Ем, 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 ем. Да, зараз. А, ні, я не можу. Я не можу. Лінк, я не можу, бо Family View. Я не знаю, що тут робити. Немає дій. Підказка. Е. Лінк, я не можу. Я не можу, типу, ну, ніякі налаштування міняти, бо ну, в цей Family. Family. Бо Рєц, коли мені давав аккаунт, він прям давав аккаунт. А, о. Так. Перейшов. Можеш назад замикати, якщо треба. Цей Family. Якщо воно залишиться ну, автономним. Ну, офлайн режим. Це задачки, катка, хто більше пройде. О, ні, я не люблю. Хан не пускає. Ні, почекай. Зараз пустить. Зараз пустить, Лінк, секунду. Ми вже з Ріасом так робили. Має пустити. Зараз. Оп. Ой. Все, спробуй зараз. Не хворій. Та то м'ятна жвачка, нормально. М'ятна жуйка. Ні. Блін, це дуже дивно, тому що у нас працювало з Ріасом. Ну, коли я Секіру грав буквально нещодавно. Вампір закрився. А, нормально, почекай зараз. Нормально все.
Зараз, воно пофікситься, зараз. Нормально, нормально. Я пам'ятаю, таке було. Бля. Лінк треба буде, щоб ти мені зараз знову код сказав. Воно мене вилогінуло з аккаунта прям. Team Mobile. Тупо пижу у тебе аккаунт насправді. Зараз. Дякую. Так, а ну. От я зараз офлайн має бути, правильно? М, Не офлайн. От тепер офлайн. Соціальна інженерія. Змусив взяти сімейний доступ. Да, бачите, про код ще й прошу. Думай. Будь дякую. Так, я офлайн. Я не знаю, може ти теж маєш бути офлайн, я не впевнений. Блін. О, я. А, почекай. You're logged in on another computer already playing Dota 2. Я бачив твій IP. Ну все. Входиш у все. З литом. З іншого зайду. Я кажу, спробуй, може, офлайн поставити, бо у нас з Ріасом точно працювало. Ні, якщо хочеш, може з іншого звісно, ну. Так легше, чи що. Так. Треба 2000 назад апнути. Клас. Що я маю зробити? Я не розумію, що я маю зробити. Ніяких ідей. Вампір на шахи схожий? Ну так це вампір 2. Ой, шахи 2 раніше. Якщо він поставить офлайн, його в доту не пустить. Чому? Я не розумію, що я маю зробити. А чому він не може просто взяти королевою? Що? Що я маю зробити? Ой, ну це я не хотів. Я не розумію, що я маю зробити. Королевою 100% якийсь хід, але. Запаш через Steam сервера і КС. Це не важливо. Ти можеш навіть в офлайні грати. Як я пам'ятаю, звісно. Коли я грав в доту. Забрати фіртен. А, їблать, оце я ідіот. Почекай. А чому він не може просто взяти королевою? От я отак роблю. Крогім, дуже дякую тобі за подаровану сапку Рєсику. Дякую. Нарешті Рєс. Ну, Рєс і так завжди людина, тому що у нього мечик нікнеймі. Їбать, там банворди в чаті. Чому він не може просто королеву взяти? А ну, аналайз. Твоя корова бере пішку, це мат? А, так це помилка тупо його була. Це реально мат в один, почекай.
Ой, чекай, що? Це реально мат в один, їбать, є. Складно. Ну, складно, чат. Їбать, що це за позиція? Смішна така. Ну, тут легко. Трек не видно. А я знаю, я вимкнув поки. Ну, я все одно не буду. Ну, вампір все одно, коротше. Поки що вимкнув. Він ще не вмикав просто. Так. Ну, тут легко, здається, теж, да? М, Па-па-па-парарара. Серйозно? Треба порахувати, ну ладно, мені здалося, що це правильний хід. Е, Тут мат в один хід так-то мені висить, тому. Окей. Нагадаю, що у тебе відслідковує стан. Який стан? А у тебе відслідковує рут, ефір. Про що мова? Який стан? Що, хто? Пауза? Я не вмикав скрипт. Я просто його не вмикав. Це просто, типу. Парарара. Да, скрипти, да, у Касу скрипти, да, yes, me. Ем... Оп, оп, оп. Нормально. Ну, 4 на демедж тупо в цій в шахах. А що? Оп. Оп. Помилка? А, бо королева може взяти, да, бо тому помилкам. Ем... Оп. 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 Тарарарара. Та блядь, чому? Я не хочу рахувати, я хочу просто одразу побачити класний хід. Перебабобиряй. Ой, ні, неправильно. Почекай, а як правильно? А як правильно походити? А як правильно тут походити? Хіба це неправильно? Типу виграти з цього. Напевно, це не виграє. Да? Ну, вирішив, це виграє, але десь тут мат є якийсь, який я не бачу, як завжди. Ну, як завжди. Ну, Касус не може помітити мат, це неможливо просто. Слон F7. F7. А що це робить? Нащо? От, типу, сюди там мат. Ну, блядь, ну я не помічаю, просто не можу помітити. Аля Бельмонте. Аля Бельмонте.
Це комп'ютер неправильно порахував, да. Це ж очевидно. Отак. Аля Бельмонте. Отак. Отак. Так. Бля, хотів 2000 апнути, а апну зараз 1900. Нормально, нормально. Оп. Я сам? Оп. Е. От знову ж таки, тут можна виграти, ну просто забрати з фона, але тут 100% є якийсь, типу, прям. Типу, хід. Ну, генія, реально. Хід генія, який я не бачу. Просто немає. Як же мене шахи тільтують з таким моментом? Ладно, зараз трошки оце доробимо і вже підемо вампіром. Ну, чому я не бачу цього ходу? Ну, я сліпий, типу, чи ну, які в мене вади розвитку, може, якісь, я не знаю. Відхилення якесь, ну, я не знаю. Що зі мною? Просто немає ходу. Ну, типу, теоретично цим, але. А, просто взяти, да? Клас. Ну, я як завжди собі щось придумав, типу. І що, блядь? Помилка, яс. Заєбісь, іди нахуй просто, що. Я завжди щось придумав собі. М. Та сука, ну як? Ну що я тут маю побачити знову? От що я тут не бачу? Як же мене тільтують шахи? От що я тут маю побачити? Влітає ферзьом, та нема куди влітати. А! Сліпе уйобище. Бездарне. Каву? Дякую, Лінк, дуже дякую тобі. Чи для округлення? Ну, це дуже добре. Чи це 85, типу, щоб сапок було за місяць? Слухай, ну це гуд. Це гуд. Дякую. Дуже дякую. А тут що я маю побачити? Дякую, Лінк. Отак, напевно, да? Так. Давайте хоч 1900 камбекнем, я не знаю вже що. Ну, треба хоча б 1900 камбекнути. Да, трек хороший. Якщо треба, можу сказати назву. Та-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра.
Нема тут, немає ходу, я один вже тут зробив. І другого тут немає. Шахи я їбав в рот. Підказка. Ну я бачив оце, а що воно, блядь, досягає? От я не бачу, от я походжу це, і нащо мені це треба? Тут немає. Ну отак от хіба що, да? Ай, йди нахуй. Ідем. Ідем, пішов. Пішуй, реально пішуй. Тупо пішуй. Я більше в шахи не граю. Так, хто скіпнув чат, тут щось було написано, що, типу. А... Коротше, написано, що типу бла-бла-бла. Іншими словами, не намагайтесь вилікувати ніяку хворобу ніякими рецептами, які показані в відеогрі. Жоден пацюк не постраждав під час розробки цієї гри. Якось так. In Vampire, every action you take can have consequences. Кожна дія, яку я роблю, може буде мати наслідки. В грі автосейв. Угу. Бери відповідальність за свої дії. Оп, кінь тупо 0 FPS. О, все, заспавнився. Відбив 1900? Да, звісно. Звісно. Непорядок. Зараз. Лангуає English, між іншим, у мене стоїть. Алло. Треба в грі, напевно, поміняти. Українізатора, до речі, немає. Я погуглив, не зміг знайти. Седлі. Давай. Да. Росія, звісно. Of course. Так. Вісінг. Скрін. А ще off, то це. О, найс. Воно навіть не це. Період. Advanced. Так, на ультра максималках того пограємо. Brightness. Barely see the first symbol. Ну, типу, тоді 0 треба ставити, якщо barely see. Але, напевно. Давайте 2. Занадто темно, ні? Ладно, побачимо зараз. Геймплей. Так, я думаю, Лінк не проти, якщо я все ресетну. Темнувато. Да. Ладно, хай буде 5. 5 там, ну, це дефолтно, як і було. Нормально? Вишухо, все добре. Можна контролером грати. Лінк не проти, що не купив. Там вже 170 гривень. Ну, Лінк сказав, що може дати мені аккаунт, я рефанду. Це дуже просто. Якби. Це розумієш, це плюс 170. Вірніше, не так. Це не плюс 170, це не мінус 170, тому. Ну все, погнали. Story мод, норма мод, hard мод.
Хм. Ну, сторімод ми точно не будемо. Я навіть читати не буду, що там. Ладно, давайте прочитаємо. Low challenge. Коротше, виріже важливу частину експірієнса, але дозволить не насолодитись історією. Не цікаво. Грайте з оригінальним експірієнсом. Прогресія персонажа швидше, якщо ти вбиваєш жителів. О. Складність бойовки залінкована на число жителів, яких я вбиваю. Окей. Тут більш складний мод. Моя сила вампіра прив'язана до жителів, яких я обираю to embrace. Embrace це взагалі, типу, обійми, але що це мається на увазі? Типу. Не знаю, як з великою прямо написано, це якась механіка. Вороги складніше їх вбивати і б'ють сильніше. Експа нагороджується за вбивство ворогів. Зменшена, коротше, експа за вбивство ворогів. Блін, я навіть не знаю. Чомусь хочеться хардмод поставити. Чат, як ви вважаєте? Нормал чи хард? Типу, хардмод виглядає як, мені здається, цікаве щось. Нормал? Да, мені здається, хард цікаво виглядає, ні? Типу, сила вампіра прив'язана до. Ну, щоб не означав ембрейс, але таке відчуття, що тут доведеться більше приймати рішення. Проти харти понизиться, якщо. Ну да, це найбільш сейвовий варіант, але. Я не знаю, чи посеред гри можна. You will not be able to change difficulty. Тобто посеред гри не можна буде вже міняти. Блін, ну я б хард спробував, звісно. Я не думаю, що гра складна, якщо чесно. Мені здається, хард треба. Бо я навіть от в Дарквуді теж я пожалкував про те, що я хард не спробував. Все, я хард пробував. Бля, там щось було написано, воно не дало мені прочитати швидко. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. 1 prayer for the summoned, called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is war but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Багато питань позадавали. По типу. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Ми реснулись, чи що? Ми прям реснулись. Чому ми реснулись? Хто нас реснув?
Ну, дефолтний ранок після вечірки, а що? Окей. Коротше, щось незрозумілого не розповідали на початку, якщо чесно. Просто багато питань позадавали по типу. Скажімо. Що у кожної штуки є. Дві сторони, так мовити. Що, типу. Життя це просто очікування смерті. Там, наприклад, любов це. Вірніше так. Ненависть це. Зіпсована любов. Щось типу того. Ну, коротше, подібне. Так, дайте мені одразу control. Mouse sensitivity одразу 3. Це перше, по-друге, аудіо. Ясно, я не можу гучніше зробити. Вам нормально гру чутно чи таке собі? Їбать моя алкаші. Гуд? Це супер. Ні, ще менше sensitivity 2. Блін, це прикол. О. Кров. Окей, ми, типу, реснулись. Якось. Гра про хворобу взагалі. Так розумію нам. За крові чи що? О. Ми реснулись, і вампіром реснулись, нам треба буде зараз підживитися, як так розумію. Thirsty. So thirsty. Ну да. А якщо я не буду підживлюватись? А якщо я не хочу підживлюватись? Гра не пускає. Ну не. Єбать. Так це наш. Блять, конкретно нас наша дружина якась. Брат. My sweet brother. What have you done? Mary! Oh, no! Mary! Please, hold on! Oh, God. Oh, no. Mary! Мене більше, що субтитри не по центру. No! Чому субтитри вправо, блядь, зміщені? От до чого бажання томатного соку випити призводить чат. This horror. It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain! Цікаво, як ми з цієї ситуації викрутимось. Ми ж в Лондоні, типу, ні? These patrols are after me. No! No! Don't shoot! Єбать, ну він не дуже поспішає, бачу. This is a nightmare. I need to get out of here. Потікаємо. This can't be happening. Патруль. Ні-ні-ні. Ай, Please, блядь. stop! I mean you no harm.
Нормально, ми напились, ми не поберемо. What's going on? Оп. Oh, Mary. What have I done? Ну What's да. all this about? О. Оп. Where'd it go? Мачете. I can do Оп. this. Слухай, ну це вже... Опа! Who are you? Stay back! But you left me no choice. Висоси його. Ні? Не треба? Кувырки є? Так це вже один рінг тоді вже буде якийсь, я не знаю. Who are you? Stupid beast! Дор, є. Оп. Оп. I'll take his head! Оп. Sorry. Так висоси його, ні? Не хочеш? Або відьмак, да. No, please, stop! Свіч таргет. Блядь, реально один рінг якийсь. А! Оп! Оп! Блядь! Та блядь! Зараз помру. Висоси його, похилься! Джи. Блядь! Ріж! Рубай! Давай! What do you want? Ну висоси, ну підхилься, я в ХП. Yes. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech! Що з обличчям? Listen to me. I can't make any sense of this. Та висоси його просися. Who are you? What is this all about? What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. Є сонце нас палить. Ка... Feels like it's burning me to the bone. Ладно. Дякую. Просто катсцена вбила, чат. О, приснувся. Що, саме... Це спочатку? Блядь, мене катсцена вбила. Здається. Окей, а мені... Що? Чекай, я ж сюди мав бігти, да? Чи що? Да, я сюди мав бігти. It's locked, all right. Або ні. Dice from Green Gamepad. I need to find somewhere to hide. Let me go! Таке... Ой, там вогнемет ще? Блін, це прикол. Ні, це не вогнемет, що це? Оба! I need to find shelter. Шелтер. Ну, блін. Чо, складно тобі буде? Is anybody there? What is this place? Барикадуємо. The place seems abandoned. I should be safe enough here. Як ми взагалі збираємось лікувати, якщо нас вже все місто знає як вампіра? Fire and Sun. Leeches, типу, ну, сосуни. Напевно. Як прикласти Leeches? Не бояться сонця чи вогню, і вони не кидаються в вогонь або попіл, коли вони під променями денного сонця. Але це дуже, типу, дамажить їх.
Я особисто прив'язав вампіра до дерева і дивився, що буде відбуватись, коли сонце встає. Їхня шкіра почорніла, і за кілька хвилин вони вже почали, типу, ну, горіти зсередини. Його очі і типу, плоть плавалась, і я бачив, як кістки, коротше, бла-бла-бла. В кінці тільки розклавшися труп залишився, який почав повільно регенеруватися, коли сонце зникло за горизонтом. Я відрізав голову цього вампіра, щоб ну, кінечно, типу, зруйнувати його. Здестроїти. Fire is our weapon of choice. Коротше, чел зрозумів, що типу вогонь це їхній метод боротися з нами. Чел сказав, що потестив, зробив той самий тест з вогнем, і вампір не зміг, типу, з попілу якби відродитись. Окей, тобто ми боїмось вогню. Ми можемо суперсильно регенеруватися, але не після того, як ми згоріли, да? Шиллінгс. Тут 5 монет знайшли, нормально. Чи таке має бути, напевно? Не можна, ну. Ну, коротше, Fire Resist нам би підстакати, звісно. What have you done? Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them. Я зараз сам на себе вийде в таких пошуках. Я так розумію, хто його типу прокляв, бо, ну, по лору, якби нас прокляли. Тобто, ну, ми стали вампірами, скажімо, нас прокляли. Ми не були вампірами. Єбать. Нормально. Вампір теж? Може і так. Може, сестра насправді не помре, а стане вампіром теж? Wait, this one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch. Beautiful it is. We fancy it to share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give him an Eve. Це ми лежимо, я не розумію. Почекай, реально. Да, у нас на шиї цей слід. Це ж ми лежали, правильно? У нас на шиї слід був. Окей. I had better remain here until nightfall. Until Nightfall. Да, напевно, вона не дуже оцінить, звісно, але... Да, он у нас вкус. Who goes there? Who's there? Are you referring to me? No! No! I still have so much to accomplish. Ми згадуємо потрошку, що. Він може відображатись в дзеркалі? I still have so much left Виходить, що that може? needs doing. Виходить, що може.
Пістолет я б взяв на його місці. Шприц тупо порожній, да, взяв? Красавчик. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now. There's time. А, ми доктором були, правильно? That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Окей. No, it never got easy. Ми вже. Почекай, ми вже проти когось боролись. Може ми проти вампірів вже боролись? Напевно, ми вже боролись проти вампірів. Чи що? Я це все читати не буду. Окей, байки. Ну, я не буду це читати. Try to bite me. Коротше, Бейкі якась. Чи він. Це вона, по ідеї, да? Да, вона. Коротше, розповідається начебто про те, що Бейкі якось стала себе дивно поводити, потім в один момент просто накинулась на автора. Намагалась вкусити. Вона чел закрив її. Коротше, він вдарив, пішов нагору, закрився в спальні. Він чув, як вона плакала і шкрябалась в цих в двері. Бейкі провів всю ніч, ага. Благав впустити. Бейкі сиділа в кріслі. Чел навів пістолет на її обличчя, але вона не відреагувала. Він не міг натиснути на курок, і він пішов назад в свою кімнату. І на наступний день Бейкі була мертва вже. Я так розумію, оце Бейкі. Де? Оце Бейкі, я так розумію. А оце чел, який FF15нувся. Ну, добре. Окей, тобто дійсно виходить, ми вже воювали з. Ну, боролися з вампірами. The sun is high. I cannot leave now. I can't leave now. Ну, і що мені робити? Які мої дії? Значить, тут же все оббігав, ні? Я щось знову, як завжди, не помітив. О, ношусь. Поспати? This makes no sense. None of it. No sense at all. It's a nightmare. That's it.
So be it. Так це ж не вб'є його. Правильно ж? Rational thinking only. Це ж його не б'є. У мене немає вибору, да? Ну, це тест, да, це він протестив. Ну, нормальний тест, слухай. А якщо вампір стріляє собі в голову? У нього не пошкоджується, типу, мозок, ну, в тому плані, там, спогади якісь чи ще щось? This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is, as mad as the moon, who changes blinding sunlight into a glowing flesh. Клас, у нас ще й голос вгорі. Ліжка в хайдаутах дозволяють нам еволюціонувати і відпочивати. Витрачайте експу, щоб левелапатись і покращити свої вампірік скіли. Почніть з вибору доступного скіла. Аутофагія. Аутофагія. Я. Ну, типу, стікаю, виливаю, не знаю, як це правильно це назвати. Свою власну кров, щоб похилити heal normal and aggravated damage instantly. Кого? Коротше, я витрачаю частину свого здоров'я, щоб похилитись. Чек. You drain your own blood. Ну, drain це ж виливати, правильно? Залежить від інтерпретації, часто їх звичайні кулі взагалі поранити не можуть, як тут хазам. Ну да. Напевно. Recovery 3, cost 10. Ладно, побачимо. Це не що? А, тут ще й, типу, є далі апгрейди різні. Trade more blood to heal yourself instantly. Я так розумію, кров і heal, ну, тобто це різне, правильно? Типу, ХП і кров це різне, я так розумію. Тому що я, якби, витрачаю власну кров, щоб похилитись. Кров, я так розумію, я буду отримувати від того, що я буду людей їсти. Пити. Жувати. А вампіри використовують силу своєї крові, щоб похилити нормальний або aggravated damage. Окей, давайте конкретно перекладемо aggravated, бо це вже не перший раз зустрічається. В пої навіть aggravated є. Це типу як сильний. Загострений. Загострений демедж тупо. Збільшуючи свій флеш, нерв і кістки регенерейшн. Ага. З часом вампірські абілки можуть бути дуже сильними. Ясно. Окей. Так. You have leveled up, everything feels stronger. Окей, що це є? Це є Defensive, Aggressive, Tactical, Ultimate, Body, Blood, Bite, Science. Давайте трошки так проглянемо. You still have enough XP to unlock an aggressive skill. Окей, давайте спочатку Aggressive глянемо. Close Range атака, яка прорізає через всі живі істоти напроти тебе. Окей.
Кінь спис, зроблений з крові, який буде проходити повз ворогів напроти тебе. Високий рейндж. Постав хмару тіни. Поставити, коротше, хмару тіней якихось в ногах у таргета або в моїх ногах. Типу, знизу, так розумію, під ногами. Хмара вибухне після короткого періоду, наносячи великий демедж. Блін, ну, здається, хмара гуд, ні? Здається, хмара гуд. Що? Heavy damage. Що різниця між списом і heavy damage? І що там long range, у хмари ще й кост менше. Лол. Recovery більше. Ладно, я беру хмару. Вампір концентрує тіні навколо своїх жертв, роблячи їх вибухати. Коротше, вибухає їх після відліку. Вибух надамажить все, що в ренджі. Ясно, коротше. Про все? Значить все. Збільшити демедж, нанесений укусом. Збільшити лайф регенерацію. Коли юзує укус. Окей. У нас виходить хмара. І що? А що ми перше прокачали? Я вже забув, що ми перше прокачали. If I'm not mad, then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Ну да. Коротше, це чийсь голос в голові, напевно, чела, який зробив нас вампіром. Що? Оце мапа прям. River Thames. Custom marker. А, це я ставлю. Чекай. Визначте і confront the vampire who created me. Тобто ми знаємо, де він, да. Чарівним чином. Нортбанк. Мапа. Інвентар. Листи. Персонажі. Health статус. Мені цікаво. Коротше, ми будемо, напевно, дізнаватись про челів, і у нас буде можливість, скажімо, трошечки надпивати їх, чи що? Чи як це буде працювати, мені цікаво. Окей. Почекай. Почекай. Почекай, вам тут жіночка лежала. These people want me dead. I need to leave now. Kid need to leave now, тут жінка зникла, блядь. Поняв? Відрегенуйся. Не померли, відрегенуйся. Ясно? Давай, швидше. О. Чесно. Це було чесно. My head's spinning. I cannot enter. Ой. Clever fucking... О. А що ти? Використаний кого? О, ключ. Offhand вепони можуть бути використані, розглядуючи праву кнопку миші. Вони мають атаку з спеціальними ефектами, використовують стаміну. Offhand weapon. Що це? Що таке стейк?
Наточена дерев'яна паличка. Предназначена пробувати вампірські серця. Окей. Я так розумію, ми зараз цією вампіршою будемо пиздитись. I'm still in Точно. Southwark. I must reach the West End. О. О, блядь, треба випити. A strength I never knew I had. О, Steady, boys. We've got one of them left. оп. Подивишся, як тобі? Нормально? Оп. This shouldn't be possible. Ну давай. Every sinew, every fiber of my being is a fire. Ти моє хп почекай. Оп. Де моє хп? Синє моє хп чи що це? Що таке моє хп? Я не... почекай. А я не можу до нього прийти. А, в мене є білка, почекай. I feel like a child learning the limits of my body. Ой, це серйозний дядя. My strength. My reflexes. I'm not human anymore. I'm not human anymore. А можна нагору? Оп. Чесно. It's locked, all right. It's locked alright. Каже. Блін, ну чесна білка, звісно. Що блінкається. Що? Блін, вампірша ж кудись пішла. Ваш король і країна потребує тебе. My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us. Чекай, що? Пацюк? Я міг пацюка випити. Оп! I can't believe I'm doing this. Оп! I have this Блять, я пацюка випив. blood. Ладно, It's locked. ладно. Двох пацюків тупо. Нормально. Оп! Чесно. The dizziness Тільки from не the jump. пацюкуса. I Нормально, can нормально. control Він it. стане теж цим вампіром. Пацюк-вампір. Все добре. Я вірю в нього. I cannot enter. Оп, пацюкуса. Ладно, бігайте, бігайте, не буду. У мене чи то шкала крові повна. What will London have to say to me? I've so many questions unanswered. Оп. Плюс монети. Limehouse Dog. Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum? Мавзолей. Ну. Теж випитий, напевно, да? Чи що? Може і ні. The man has been drained of all blood, Да. but I can still smell the scent of it. I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant.
senses. Fresh blood. The smell is so strong. Почекай, почекай. Я відчуваю. Оп. Гріз, алюмініум, шард. This is a slaughterhouse. Опа. Монетки. Скриня. It's locked, all right. Ясно. It's locked, alright. Кров. О, відкрит. It's locked. Ясно. Where has everyone gone? Дійсно. Куди всі ділись? Ой. Що? Я не хотів. О, хто тут? Оп! This is despicable. Дуже смачно. New hideout available in the district. Так, hideout новий який. Не знаю, мені варто взагалі по дверям якось. Ага. Нова підказка кого? Citizen Hints. Я зацікавлюю підказку. Вони розкривають секрети про жителів і тих, хто типу пов'язаний з ними. Окей, я почекаю. Як вампір, мені треба людська кров, щоб еволюціонувати. Якість крові, шкала якості крові показує експу, яку я отримую, якщо я похаваю цього Сітізена. Розблокування підказок збільшує кількість експи. Угу. Тобто, чим більше в мене підказок, тим більше буде якість крові. Добре. Сабріна приховує свої справжні почуття до свого боса Тома Вотса. Окей, це я прочитав тебе в цій записці, да? Добре. Ой, я людей бачу. Лоу, крова ж сюди віде? Чекай, там нагору щось було. Hideout. О. Refill all. Крафтілка, ліжко. Скриня. Чи якісь тут крафти є, я так розумію. Давайте глянемо, що тут є. Workbench. Я можу крафтити медицину якусь, щоб лікувати челів. Серуми. Серумс. Що таке серумс? Давайте прикладемо. Серумс. Сироватки. Щоб бустити себе і апгрейди зброї, щоб збільшувати, щоб покращувати і кастомайзити зброю. Лікування анемії, лікування фатіг, це виснаження, чи що? І сепсис. Через діалог це все лікується. Ну добре. Спо, я можу витратити кудись? У мене є? Вистачає? Поінтів? Напевно, ні. У мене 524 XP, почекаємо. Я можу щось купити. Стаміна, ХП.
Blood capacity, ну, більш, типу, максимальна крові. Збільшити поглинання крові, коли юзує укус. Більше демеджа. Плюс 100%! Чекайте, це імба. Чекайте, це імба, пані. В 2 рази більше демеджа з укусу. Це ж, що це взагалі? Ладно, я поки нічого не буду качати, напевно. Може мені здається, що це імба. Окей, йдемо за слідами крові. At last, Добрий день. a little life. Сабріна. Unknown. Unknown. Are they stupid or something? I cannot enter. Gotta be something can be done to get out of this. Whoever he may be, the killer recently entered this bar. Maybe some of the locals saw him. Сліди. This is no place for you. Prewed has several patrols roaming the area. Треба поговорити, напевно, з чавами знизу. Мені вже не дадуть. Ну я не хотів заходити в цю They're кімнату, most прямо. efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require. I think someone is eavesdropping. Are you certain? You might as well come in, whoever you are. Slowly, vampire. Who are you? Отак, да? I mean you no harm, saith the vampire. Present yourself. I need a word. With anyone. Well, that's something I can do for you. Рубашка фул криє. Знизу питань ніхто не задав. А це Богдан, вибір Богдана був тільки що. And who might you be? Доктор Едгар Свансеа. Елсі. Немає підказок у мене ніяких про нього. То я? О, вибори. Я не знаю. Я не скажу. Ти перший. Давай ти перший. Tell me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. Ти виглядаєш як експерт. Я жертва також, це нереально. Ну, напевно, я жертва тоді виходить, що. I've been hunted Правильно? down in the streets and attacked. I'm a victim here too. I believe you. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul. I am performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. Якісь дослідження проводить. Що ти знаєш? З ким ти розмовляв? Що таке Brotherhood? Допоможи мені тоді. Що ти знаєш? What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different. How different? A vampire is at work here. Famished. Reckless. It must be brought to ground, and quickly.
Якийсь вампір. Когось засосати встиг, поки відійшов на 5 хвилин. Після сестри 3 пацюка тільки. І все. Що таке Brotherhood? And what exactly is this brotherhood? Братство. Sir, if the name is not familiar to you, then we shall discuss it another time. Іншого разу обговоримо, да? Who were you talking to? З ким ти розмовляв? I heard another voice, that of a woman. О, це вампірша, напевно? Ridiculous. I've no idea what you're talking about. Something tells me not to trust you. Then the feeling is mutual. Ну да, не довіряємо. Then help me find the culprit. I may. If you'll first tell me why you opened this door. Блять, то ви що ти I попросив? followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow. Чел, ти з кимось розмовляв? Іди нахуй, ні. No, we are not. I seek the cruel predator who brought this upon me. This is my personal affair. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. Ну так розкажи мені, щоб я була I ідея. will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? Випити його. Я прикончу його, я не знаю. Я вимагаю відповідей. Я вимагаю відповідей. I will at last have the answers to my questions. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. Окей. Ледь зі смаком ренджем. Ну, це реально жінка була. Давайте, може, вип'ємо його просто, чи що? Would you be so kind as to leave the room? Ні. Якщо я його вип'ю, мені дадуть 6000 експи. Єбать, чел, ну дай трошки, ну, сьорбнути. Ну, трошки. Leave me alone. If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Ну я так, я не повністю вип'ю, я трошки вип'ю. Long enough to see them wet wool boys get what's coming to them. Добрий день. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Чого? Well, if you must. Що це за місце? What is this place? This is Tom's bar, a turquoise turtle. Бар. I'm the barmaid here, Sabrina. Sabrina. If you wanna know. Де всі? You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. Всі завжди відкрито інші? Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay. Що відбувається? What's going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic, and now all these terrible murders. Що за вбивство? The murders. What can you say about them? Bodies found in the streets every morning, drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? No one knows. People have always disappeared around these parts. Сювердог. The ancients say it's the sewer dog coming out to feed. But now he's killing in the streets. Сювер це ж ця каналізаційна, да? Так, каналізаційна собака того повернулась, сказала. Що про Have you епідемію? heard about the epidemic? There's a Spanish flu. Іспанська. Killed so many Flu. last summer. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London now. It's gotten really hard to travel across town.
поговорити. I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. А те, що я фу в крові, тебе не лякає? Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. Я хочу правду. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight. And I don't think Tom wants to tell Вона так нервує, I'm ходить just після. a barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. William Bishop. Вільям Came Бішоп. here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. Що сталося вночі? Що сталося вночі? What happened tonight? He was dead drunk as usual. But my God, his eyes, his face. He must have caught something awful. He shouted and cried. Щось It піймо. was terrible. Чому ти так наляканий? Why are you so afraid? I mean, his skin, his hands. I scrubbed every glass and every chair that he touched. God, I hope it's not contagious. Так ти лікар? Ну, таке собі пояснення, знаєш. Розкажи мені про Tell нього. me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the cannon factory Моряк before he lost that job. був. A nice bloke, really. He's never been violent. Ніколи не був жорстоким Why до keep the Сінович. secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well, Will started to get very aggressive. I see. Став дуже Thank you for your агресивним. candor. I'll be sure to talk to Tom. Bullshit mess. Окей. Щось є про Тома, інфа. Ти хто? Good evening, sir. I wondered if I could ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse. Чи хтось заходив в бар? Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love. Ясно? This Алкаш. is important. I don't know and I don't care. This is a free country. Що відбувається тут? What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Хто ця каналізаційна собака? Who is this sewer dog? It's a local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blamed a sewer dog, eh? Угу. Це просто як сказочки, типу. You make it sound like it's a fairy tale. People will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. You make... Окей. I'll leave you to your bottle then. А ти що? My God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Як вампір я можу форсити сітізенів, розвіювати інформацію за допомогою наших підказок, які я вже розкривав. Розкажи мені про Вільяма. Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. Хто він?
Who is he? William, just an old sailor who loves his gin too much. He worked for Угу. Що він сьогодні вночі? How was he tonight? Was he different? sicker than usual, perhaps. Ясно. Він небезпечний? Is he dangerous? Yeah. Like many drunks, he's all bark and no bite. He can barely stand up most of the time. Добре. Why lied to me? А де він збрехав? Ладно. Мені треба знайти його. I need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. Високий. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? Ясно. Дякую, Ульф. Дякую. Гарного вечора тобі. Дякую. He didn't deserve this. Inspect the bots. О, почекай, сюди можна забігти? Не проти? I should just run as far away from this place as Кораблики. Дослідити. Давай. Може тут ще щось є? Скажеш. Go hunt your shadow. 6000 експи. 350, 1900, 2700, слухай, ну да. Окей. Ну, я ж звідси прийшов, да? Чи що? Чи ні? Ні. Ладно. I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me? To this city? Inspect the bots. The body is still warm. This man has just been drained of blood. Тільки висосав чого. Ну, давай спочатку записку. What's this? Some sort of note. Записка from якийсь G. Маколом до патруля доків. Це вампіри дуже жорстокі, бла-бла-бла, з особливою обережністю. Бла-бла-бла. Я, коротше, знищити якогось вампіра хочу. They're a company of professional vampire hunters. Ліга Бітреял. Це виходить вже не Бітреял, це вже виходить вже з кораблями тоді цей... Кінсмарч. Чи що? Давай рано його глянемо. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. Ага. Костюм. This man was armed. He tried to defend himself. Корабль. Blood and empty gin bottles. Водка This мені. bishop fellow is something of a heavy drinker. There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. Угу. Ну ясно. Оп! Чесно. Привен Ганнер. Привен Браулер.
Тут кров, там кров. Тут кров. It's locked, all right. Silently behind enemy. Хантер. Чо не вийшло? Висоси. Ладно. Ну, бля, я ж кажу, люди так не задаються питанням, типу, що я в крові ось. It's locked. Shut that foolish mouth of yours. You ever known McCullum to be wrong about anything? Right. No time I can. Резисти. І тут резисти. Physical це melee ranged, Powers це Blood and Shadow. Помаранчеві відображають середній резистор, червоні відображають великий резист. Тобто у нього великий резист до рейндж атак. Ага. У них обох. All the more reason to shut it, Mr. Billy. If the man says a bloodsucker's dug in here, you've but one job, and that's to find it. And find it fast. Значить, треба висосати. But what? Get them weapons ready. We found one. Блять. Клас. Клас. А можна, ну. Я прострелив через стіну мене? Оп, висосать. Єбать, його, блін, треба одразу білку юзати. На шифті треба. Так це, оце шифт, шифт це біг. Типу тут немає, ну, якщо ти про якийсь прихований, ну, коротше, тихо ходити, тут немає такого, ну, як він мені не розповів про це. Ranged weapons. Я хочу Ranged Weapon. Ну, типу, можна, але типу ні. Знову прівенганери. Ну, блять. Та що це таке? Оп, 200 демеджа. Оп, висосать. 20 демеджа всього. Окей, у мене ще є білка, типу, витратити кров, щоб захилитись. Так, топ. Там на горі щось. Я все бачу. Що у вас тут? Добрий день. Stay away, да. Ну нормально, то порубаю. Ну почекай. Стаміни взагалі немає. Ой. Used люпара. Ну, зброя нормально насипаю. Тут нічого не скажеш.
А, блядь, ну як він поміщає? Окей. Присісти? Так немає. Я не знаю, немає кнопки присісти, типу. Мені нічого не показувало. Це не працює, Ctrl не працює. Типу, яка ще кнопка може бути за присісти? X, Z. Q. Є. Я не знаю, немає. Спринт. А, ось. Кушка це, якщо затримати, то це ходити. Ну, хіба що волк, типу. Окей. Ну, давай спробуємо наступний раз ходити. Оп, пацюка. Не, нормально. Оп. Хайдаут. Ну, мені нічого не треба тут, здається. Ось ще білку можна. Блін, стаміну насправді. Таке відчуття, що хочеться збільшити вже. Давайте стаміну збільшимо. За 300 поінтів. Оп. Можна ще збільшити за 300 поінтів. Але ні, ладно, хай так. Blood Capacity. О, Defense є. Що тут? Я буду блокувати кров таргета в їхніх венах, роблячи їх беззахисними. Це мені не коштує нічого. Створюю невидимий бар'єр, який блокує Direct Damage. Короче, один хіт. Дефенс від одного хіта. Теж без кулдауна. Слухай, ну це імба, я не знаю, імба якісь абілки. Не знаю, давайте shield чи що. А, 600, ясно. А тут? Теж 600. ХП точно не хочеться. Recovery це шкода. Ну да. Пойде нам. Ну, не пойде, а точно да. Демедж укусу. Blood Capacity. Blood Capacity теж насправді непогано. Increase Blood Absorption, коли юзую укус в комбаті. Ладно, нічого не буду. Ну, стаміну я маю на увазі. Я вже забрейдив, а окрім цього нічого не хочеться. Вони рясаються тут сюди? А, ну давайте спробуємо так. Оп! Який тут може фармити, тут такою в хайдауті чи... Ну це реально однорінг якийсь. It's locked, all right. Fresh blood. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. Кров, дуже багато, о, хтось стоїть. Сокира. Навіть не сокира, а сайз, це коса. Да, по ідеї, да, тільки там демеджа немає якось. Equip two-handed weapon, press right click to use special ability.
Ой, почекай. А як мені заеквіпати? Блять. Як мені заеквіпати? Рейндж зброя. Ну є рейндж зброя. У мене навіть дві, але щось впадло, я не хочу. Я мілішник. Я б, звісно, косою зараз йобнув, чого. О, нормально. Нормально, без рейндж зброї будемо. А білка не працює. Ой, двері закрились, класно. Це босфайт. Вільям Бішоп. Єбать. О! Ти шо? А що за шкала у мене червона? Це він мене зараз висосав, чи що? Це? Ну така собі бойовка, якщо чесно. William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? I knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. Блять, клас. Return to my flock, they'll stray without me. Ого. А це хто? Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Ясно. By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Patience, So that's show? I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. Чого ти юзус? Я сам все здогадався. Not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed his drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Ну там. Ну ми знайшли просто якогось рандомного бомжа. Тобто ми не знайшли того, хто з нами пов'язаний. І когось засейвили в дужках. This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies? Я взяв якусь пробу його крові. Ну, добре. I must find a place to analyze the blood.
проаналізувати кров. It's locked, all right. Так, а що мені робити? О, ну. Я попливу. Що відбувається? Зараз би розуміти, що відбувається. Вампіри, хтось мене прокляв, якісь голоси в We're on our голові. way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. Ну да. I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you. Чел, that is блядь. her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew Хірург. it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word, again, from a so-called man of science. I understand traditionally the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has Among dedicated us. its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. Well, then let me be blunt. Чо, може ми пливсти будемо? У нас чел прямо в кораблі помирає, аля. As a physician, I Yeah, suspect постоим. you'll not Ну find ладно. a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home Uf. to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this... affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. Окей. So, Як це what do you працює? say? Я щось не розумію. Типу, хтось It проти seems I've вампірів, little хтось choice. за вампірів. Yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book and the beginning of a beautiful friendship. Зараз би зрозуміти. Я заїбався зливати. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Так. Що розкажеш? Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned.
Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy. Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent. And one so experienced in blood transfusions. That is good news. Будемо працювати трошки в лікарні, чи що? Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Давай швидше, там чого помирає, I'm блядь. coming. Є, саме так кругом вампіром. Yes. This is us. I cannot enter. Давай, давай, швидше, швидше, допомагай. We'll have a word in my office later, Jonathan. Enter the Pembroke Hospital. Ще пиздяться, да? Прямо за госпіталем. Клас. А, не пиздяться, а... Ага, отак, да? Ну, значить, висосем все. Маленький. Oh, come on, you bastard. I won't bite. Sir, please. You've lost too much blood. Calm yourself. You think I didn't notice? Stop your staring and get me to an hospital, you arse. Чо, ти тільки що вбив когось. Дефолт Лондон, буквально. Нічого не змінилось. Де вибір, типу, поясни, що тільки що сталося? Будь більш ввічливим. Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. Правда. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. Clay I'd Cox. appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place. Якість крові відображає, наскільки багато XP отримує від конкретного ситізена. Чим вища якість крові, тим більше XP отримує. Щоб випити кров з жертви, спочатку треба mesmerize them. Як це правильно перекласти? Mesmerize. Гіпнотизувати. Ну, коротше, типу... зафорсити, можна сказати. Коротше, винести їх з поля зору інших людей, щоб ніхто не бачив. Рівень цієї штуки має дорівнювати або бути вищим супротиву цього ситізена. Тобто ми зараз плануємо випити чела, да? А, так я буквально чела, ну, я понял. Це не форс, це буквально гіпнотизація. Я буквально його веду. Десь я кажу, що обійняти або про середньо вище релізів. Обіймання клея додасть Massive XP Boost. Але майте на увазі, що тут будуть наслідки. Вивчайте більше про жителів і збирайте їхні підказки, щоб збільшити XP.
bastard. Didn't have the guts to fuck me. Fuck you. I'll kill you. I'll kill you. Хто це розмовляє? Хто зі мною розмовляв? Я не знаю, а я можу в річку скинути, щоб, ну, не залишати якби цих... А ну секунду. Скрою. Да, можливо, ну це його думки, напевно, останні, типу. Ну я ж його вбив, напевно. Я просто, правда, не хотів, я так не зрозумів, що це за вибір був. Типу, відпустити чи випити? Чи що? Я не розумію. Мені написало, що будуть наслідки. Зараз чат, 1 секунду. Зараз. Так я тут. Та один туди, один сюди. Rest to evolve. А можна злизати оцю кров? Нормально, нормально, нормально. Добрий день. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Медсестра. Welcome to the Pembroke Hospital. Did he really? It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. Okay. Особисті питання. Press for details. Medical check-up. Do you require medical assistance, nurse? Thank you for your concern, but I'm fine. Ну ти якби скажи, якщо треба підсосати, так би мовити, я готовий. Blood quality, 2500 XP. Ну нормально, нормально, така непогана. Personal questions. Ага, підказок немає. Поняв. Життя в Лондоні. Як тут по ситуації? How are things here? Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. Невидимий ворог. Невидимий ворог? An invisible enemy. Quite a poetic term for a disease, especially Про from a хворобу. nurse. Sorry, Doctor. These last few weeks have been exhausting. We could all do with a good night's sleep. Камері піздав? В плані що? Камера? Що?
Значить, норм з камери, ні? Чат, напишіть швидко, лейс зелень або лейс краб, от швидко, от прямо зараз, типу, от як там і написано. Треба просто дещо. О, працює, найс. О, анімація, дивіться. Побігли маленьке. Зеленюшка пробігла, і бач. Нормально. Дякую. Люблю сметанку і зелень. Нормально. Дякую. Could this hospital fail? Так. Да, камера то якось дивно стоїть. We are all volunteers here, and we're trying to hold І вона якось так, знаєш, боком типу дивиться на мене. How do we beat an invisible killer? Some nurses have already resigned. Бля, чат, я воду не набрав. Зараз розкажи про прикол. Brilliant professionals. Про людей, які тут. Dr. Swansea has a gift for recruiting talent. Most of them. Is there a problem I should know about this? It would be inappropriate for me to speak Inappropriate. Каже, я коротше сказав, що типу, більшість персоналу типу, професіонали. І вона вирішила не тикати пальцями, скажімо. Pick up. Nurse Brannigan, if you do know something, please tell me. Anything you say will be held in confidence. No. I may disagree with some conduct. Алло. In the end, everybody is doing their best. Ясно. Хто вирізняється? Is there anyone that stands out? Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. He should be a standard for us all here. If only he were younger. Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always pushing himself to the limits. He just doesn't know when to stop and get some rest. Доктор Тіппетс. Дуже багато працює. Доктор Тіппетс. Виснажує себе і відмовляється зупинятися працювати. Окей. Життя в Лондоні. Це я все вже прочитав, да? Yes. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Можна я твого пацієнта висосу? Дякую. Похворієш? Ладно, хворій. Доктор. Добрий день. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before at the Rockefeller University in New York. Найс камера знову якась. Прикольно. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Особисті питання. Немає. А хто це? Так це Тіппетс в плані. Не можу спитати про його цю роботу. Medical check-up. Do you need any medical assistance yourself, doctor? Come on, don't be ridiculous, dear colleague. Як це? Окей, про життя давай що. You are exhausted. Ладно, ні, давайте спитаємо. Як ситуація? What is the Pembroke Hospital situation? And please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment.
Бля, ну люди, типу, більш важливі, але, звісно, якщо умови хуйові, ну ніякі люди не допоможуть. Однаково всюди. It's not А, там exactly знизу the ще best щось було. situation in London either. Ну да. I can't have expected this hospital to be prepared for what was to come. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. Лекс Хоу. Розкажи про людей. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really Може good, таки and треба? others are Блін, ну not можу, so звісно. good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Positive character. Що про менеджмент? Any opinion about the management? I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running. Ні, у кандидатора немає на вампіру. Ah, yes, the burden of command. Я знаю, до чого ти питаєш, від того ні, не був. I was fed up with this concept Right. while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Позитивні персонажі? Tell me more about cherished people then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Ти виснажений. You're exhausting yourself, Corcoran. Бачу, Maybe you наш should think about агресує на нього. preserving your strength. No, we must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Що Once тупо накричав more на unto доктора. the breach. У тебе нема чого доводити. Nurse Brannigan is worried. Або це безвідповідально. Твоє, ну, ставлення. Блін. Nurse Brannigan is worried. Бля, ну це означає, що вона мені розказала. Ну і що, і це ж не секрет. Це, хай вона переживає. Ні, почекайте, нюанс. Доктор Тіппетс впевнений, що Гвенет Бреннеган overqualified as a nurse. Що означає overqualified? Ну, в якому плані overqualified? Типу, те, що вона занадто хороша для. Тобто вона може бути вище, ніж медсестра? Гендерна рівність. Ну, це ж 1918 рік, очевидно. Типу. Не часто бачу жінок-лікарів. Робота, якою займається. Угу. Якщо я йому скажу, що, типу, вона переживає, він не підгорить? Я просто знаю, як він до мене ставиться. Він ставиться до мене, типу, з повагою. Тобто, якщо з повагою, ну, він цінує, ну, скажімо. Розуміє, що я там розумний якийсь, то я можу сказати, що твоя, типу, штука це безвідповідальна, і хай відпочине. Ладно, давайте, хай медсестра просто переживає. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. Блядь. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the О! only one I may listen to. Найс. Працює, значить, все, нормально. Можете розмовляти скільки завгодно. Так, персональні питання, немає ніяких, все. Goodbye, Dr. Tippett. Кіча, дайте мені воду набрати. Я забув воду набрати. Зараз.
Що там, хтось щось сказав? Тут гра в реальному часі чек. Що ти маєш на увазі? Тут маєш на увазі в реальному часі. Ну це екшен, типу, ну, тобто це не покрокова стратегія там. Що таке, блять? Що ти хочеш? Doctor, where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they Як ти зі мною нахуй розмовляєш? I apologize, nurse. I needed some time to myself. This has been the longest and strangest night of my life. You delivered poor Mr. Hampton from a terrible fate. The means to that end should be of little concern, Doctor. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Ясно скажу тобі, не знаю віз. Nurse Crane, isn't it? Ну, як мінімум немає Yes, такої інфи. Dorothy Crane. Я не думав. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. Офіс. Дороті Крейн. Ну, давай, I питання. would like to ask a few questions first. Як містер Хемптон? And Mr. Hampton, the patient we brought in. How does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. То доктор Свансі. What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. Блядь, як ти зі мною розмовляєш зараз? Всіх цих пацієнтів висосу. Я тільки зустрівся з ними. Він знає мене більше, ніж я знаю його, да. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Тільки зустрівся з ним. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. Де моя кімната? If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office. at the Другий end of the поверх, в кінці коридору, ба-ба-бам. Ясно. Thank you, Понял. Nurse Crane. Оп, залутали. Чи є у вас щось дати мені? Податки, збираю податки. Податки, податки, податки. Дякую, дякую. Due to the influenza, госпітал не може прийняти ніяких пацієнтів. Госпітал фу. Ну, цікавий госпіталь, звісно. Умови, звісно, не найкращі. О, добрий день, ти хто? Good evening, sir. I'm Охоронець Dr. якийсь, чи що? Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt Водій. introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. О, у нього щось є. Потрейдитись можна. I'd like to see your goods. Wise choice, Dr. Reed. A reliable gun is what everybody needs these days. Так точно.
Окей, у мене 105 монет. Він продає патрон за 1 монету? Серйозно? Так я у тебе зараз тупо все викуплю. Ручка за 32. Алюміній, це викрутка, патрони. Патрони тупо безкоштовні. Зброя його 300 демеджа. Це я можу продати, да? Камера? Блять, а що? А як це сталося? Ладно, дякую. Я не знаю, я місклікнув, напевно. Добрий день. Good evening, Nurse Brannigan. Good evening, Doctor. Піпець Прейзе це вихваляє, правильно? Так. І бач, він питає, він ці питання задає, типу, значить, на допиті. Dr. Tippett does not think of you as just a nurse anymore, does he? If you're suggesting he's not taking my gender into consideration when it comes to medical practice and knowledge, I really hope he doesn't. Goodbye, nurse. Goodbye, nurse. Find your office. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. Давання волі використовує. Бля, у мене... Я забув, про що я казав. Проїбало. А, ти про це, я пам'ятаю, як на допиті. Ну, можливо, це просто, знаєш, дивно звучить, начебто ви так нормально розмовляли. А тут я задаю питання, і він такий. Медсестра, типу, ти там от-ета, от-ета. Це якось дивно звучить. Оп. Оп, таргет. Таргет є. Висосу зараз. Ладно, ладно. Що таке? Давай поговоримо. Так, тихо. Good evening, miss. I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. Мортал, ти подивись. But dust blown by the winds of eternity. I beg your pardon? What are you begging for, mortal? My clemency. Як ти зі мною розмовляєш? Well, tonight maybe I'm inclined to mercy. You'll never forget the night you met Thelma Howcroft. You keep Thelma calling me Howcroft. mortal. Why is that? And if I'm mortal, what are you? Well, Dr. Reed, if you must know, I'm a vampire. Клас. Тримаю в курсі. Ладно, не буду поки її тримати в курсі, що я теж. Хто ти? Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? What do you require? А я можу висосати вампіра? I'm curious to know who you were before becoming a vampire. No, it was such a long time ago, I don't remember. Centuries of unholy life can have strange effects on one's minds, you see? Я ж можу висосати вампіра, правильно? Життя в Лондоні. Ти вампір? And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. It is what I feel within this hollow shell of flesh. Як ти це почуваєш? Ну, як це, типу, як ти певна, що ти вампір?
Describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. Вона не вампір. Котард синдром. Блін, а мені ж цікаво, я загуглю. Котард синдром. Це цей синдром, коли людина, коли мозок вірить, що у неї немає якоїсь частини тіла, або що вони помирають, мертві, або взагалі не існують їх. Кого? Ой, ти їбанувся. Це за квадробіра рахується? Бля, ну виходить, що так. Виходить, що це реально. Да, це ж реально воно. Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cottard. The affected patients are delusional. They believe that they are putrefying, that they are dead, a ghost or a ghoul, or in your case, a vampire. Delusional, you say? Delusional. Sad and petty mortal. Petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who am delusional. Ясно, коротше, це якась психлікарня, блін, де я? Да, от би висосати її, звісно. Чи треба медикал чекап? I have no need for your medicine, Dr. Reed. Blood is the only drug I need. Дзвонер Ліга здохла. Ти через одну руку від голови компанії сидиш. Дзвонирає там. Та я з ними вже сьогодні говорив, вони сказали, що їм похуй на Лігу, і вони закривають Лігу легенд, якщо. Вони не буде більше Ліги. То нахер таке пити? Та ладно, за неї XP, я думаю, насипать нормально. 1200, ну нормально, нормально. Прокачаємо щось трошки. Ладно, хай живе. Життя в Лондоні. Ти пацієнт тут? I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howcroft? It's only a cover to hide from my enemies. I can leave whenever I want. As a woman, a spirit, fog, or bat. Твої вороги? Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure. But I sense their eyes on me from nearby. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. Ладно, це просто шизофренія якась. Пока. I'll leave you, Mistress of the Dark, to your nocturnal activities. І тут 2 по вампіру. Ну так там 3 стрімера на весь тіч. А що, гра Ворс чи не Ворс? Ну, враховуючи, що вона коштувала мені 0 гривень, то Ворс. Так, ти, ну поки що не зрозумів. 8 челів, якщо що. Ну, виходить, що працюємо тоді. А скільки у топ-1 чого? О, це вона. Time has lost its effect on me. But the suffering continues. Damn. The pain. 65. Ну так, трошечки перегнав. Ну, до речі, мені цікаво, скільки буде онлайну на PoE 2. Я очікую піковий 60+, якщо чесно. Хочеться вірити, як мінімум. Fear and disgust on every street corner. The daily routine. Що у тебе болить, чому? Розповідай. Evening, sir. Can I help you? Unless you're here to fix my face. No. I don't think you can help me. I'm Dr. Reed. I've recently taken the position of head surgeon here. War injuries, am I right? You guessed right, Doctor. German shell took my pretty little mug right off. But they still call me Thomas Elwood. От він стрімить в один день, там буде компетішн. PoE 2 ти маєш на увазі? Ну, я думаю, дам. Але і це добре.
Але все одно, ну, типу, хоче бути компетішн, але. Компетішна, я думаю, буде не настільки багато, щоб це вплинуло негативно на онлайн, мій, так мовити. Ну як? Скажімо так, це я говорю з досвіду. Тому що поки що з ліги в лігу, типу, онлайн ріс. Тому... За відпустку на сталкер? На сталкер, але не на пое? Лінк, ти що? А на свіпі в пое 2 хто буде бігати? Хулі пое перенесемо. Так. Так відпустки тоді на пое не буде. А, буде, і все, понял. Miss Hawcroft disease. How close are you to Miss Hawcroft? Are you aware that she thinks she is a vampire? To wait for her next nibble is the best reason to stay here. Every time she approaches my bed, she treats me like something tasty. A normal person. Aren't you afraid? She may hurt you if the game goes too far. Окей, вона хоче з'їсти цього чела, хоча вона не вампір. Her head's broken inside is all. Короче, мені, ти так розумію, не можна казати, що вампір. On the outside. But she's still beautiful. Living proof that Але почекайте, на початку ж гри і побачили, що я випив кров. Як мені жити тепер в цьому місці? І, ну, дуже багато охоронців поліції. Ні, я не думаю, Сергій, не думаю. Пропоїд вам. Я думаю, в перший день 60 плюс буде. П'ять бомжів, частину з котрих ти вже зарізав. Та там дуже багато людей за мною бігає. Це закриття інфа не дуже швидко доходить. Ну ладно. Ти дав їй кусити себе? So do you let her bite you? You know that's not sanitary. And why not? She's only supping a few drops of me blood. And the pain, it's real for once. She could decide to bite less willing patients. Then it's another good reason for me to stay here, Doctor. У неї проблеми з You менталкою. do realize she's mentally disturbed. It's called the Cotard syndrome. She truly believes she's a vampire. In her madness, she never refers to my scars. Frankly, if I could, I'd join her world. It seems much more fun than the real one. Життя в Лондоні. Як ти тут How взагалі? is your stay with us, Mr. Elwood? Oh, it's bliss. I just escaped death in the trenches to be surrounded again by the moans of the dying. Can I ask you precisely why you're a patient here? It's the pain, sir. The drugs don't work. It just hurts under the scars, if you get my drift. Чи можеш щось зробити? Can I do anything for your pain? Nurses gave me a bunch of pills. No effect. Told you. It's like the flames are under my skin, burning away. Хто лікує тебе? Who is treating you? Is someone in particular looking after your case? Nobody since the old and tired doctor spoke to me. Started to think I was forgotten about. Won't blame you. You don't seem worried by that. My face hurts so much more when I smile or cry. I've learned it's easier not to speak. But be assured I'm smiling inside. Якось таке відчуття, що реально ніхто не лікує. А що з ним, я не розумію. Medical check-up. Do you need assistance? I'm fine. Just do something for this pain, will you? That's all I'm asking.
Томас бачить, що Теома Холкрофт бачить Тому Холкрофт як життєвий приклад, як, ну, приклад життя, що тут є доля для, надія для нього. Це ж військовий минулий. Скільки довго ти служив? Did you serve for long? I really don't want to talk about all this shit. No offense. I was pushing too much. I served in France myself. I just wanted to know what happened to you. You were an officer, weren't you? Then I doubt we fought the same war, sir. No offense. Goodbye for now, Mr. Elwood. You disgust on every street corner. Вампірші вже немає. Привіт, Костя, привіт. Другу частину, як тобі Dishonored? Бо мені не дуже сподобався. Поставив 4 з 10 наче. В першій частині. Наче теж першу, да. Ось, це ще якого ми привезли, правильно? Це ж він. Good evening, Mr. Hampton. How do you feel? Dr. Reed, is it? Oh, sir, I must apologize for my behavior. What do you mean? I was not myself in the factory. Fear and exhaustion made me say awful things to you, I'm afraid. You remained perfectly nice and polite. A little delirious, perhaps. But who wouldn't be after enduring an abduction? Thank you, Doctor. That's a relief. Now all I need to do is rest and return to my flock. Життя в Лондоні. От, що сталося? Чому він взагалі в тій ямі був з Вільямом, якого ми вбили? I had received alarming news about his recent behavior. I went to his place and he refused to let me go. Чому він викрав тебе? Абдакт, це ж викрав, правильно? Абдакт. Да. Why did he abduct you? William was an alcoholic. His addiction suddenly changed to blood. I don't know why. Just like a patient I met here. This Miss Hawcroft. Ти герой. Або дурень. You dared to enter this awful place alone. You're a hero, Mr. Hampton. Or a fool. I'm just a man trying to help his friends, Dr. Reed. William Bishop was a conflicted soul, searching for light. Ну, клас. Про Тома Ватса. Do you know Tom Watts, the bartender from the Turtle? Бармен. I met him before I found you in the canning factory. Tom? Yes, of course. Always the helping hand, good old Tom. Without men like him, corruption and despair would have wiped out the East End long ago. Corruption? Corruption. Who should I avoid in this part of town, then? Any particularly evil figures? Not really. Most men and women are just doing their best. And it's not my habit to speak ill of people I know, Doctor. Привіт, Ерон. Вітаю. Ой. Я навіть сказав гарного вечору. Передай привіт, будь ласка, моєму другу давнішому Миколі Картопляному. Він вчора виграв свій перший матч в з армреслінгу і чекає твоїх привітань. Дуже дякую. Чмокую в попу Миколи Картопляника. Бажаю тобі... побільше вампірів. Despair? People are still in despair. How could it be otherwise? The authorities have left us all to rot in this contagious nightmare. No drugs, no advice, nothing. It's a damn shame. Ситуація в East End Docks'ах. От я не знаю, типу, не сильно хочеться питати, але вони можуть сказати щось корисне. What is the general situation in the East End docks? The situation has always been tough, with a lot of tensions between the gangs and the dockers' trade union. The wet boot boys are very nervous since they lost their leader. Римці якісь генги. Яка генга... Як це? Генг?
Блять, як це перекладається? Як це перекласти? Блять, бригада, не бригада. Блять, яке слово? Банда, о, банда, точно. Банда погрожувала тобі? Has the gang been threatening you? Ah, no. I've had this nickname for so long, you know, the sad saint of the East End. No one dares to bug us. Ясно, дуже цікаво. А, хто тепер лідер? The gang now? Since Clay Cox went missing, it's his wife Edwina who Клей runs the Кокс, show, не? with the assistance of her minion, Booth Digby. А Клей Кокса ж вбив, да? Чи що? Який Клей Кокс взагалі? У мене є його кільце, чи її. Це в будинку тебе, чи що? Персональні ці. Друзів якихось Have you знайшов? made friends? Not really, but I recognize Miss Harriet Jones. You never came to see her here at Pembroke? You're preaching to the converted now, Doctor. Ясно. Все, пока, до побачення. Goodbye, mister. It's locked. Окей, зараз тупо з усіма пацієнтами переговоримо. Що там? Куди хелп? Хтось кричить хелп. Хтось хелп кричав. Хто хелп кричав? Please someone help, хтось кричав. Довгий лист. Блядь. Ні. О, нова підказка. Піпа. Піпа думає, щоб лівнути з Пемброк Хоспіталя. Піпа. Погано. Погано, міс Піпа. Ну, якщо вона ліває з госпіталя, значить якби треба розібратись з цим. I cannot Ви enter. розумієте, про що я. А ти що? Ти хто? Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you mean? HELP me, plus, Is your plus. license revoked? No, sir. It is just that I Plus, like to be plus. precise. I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. А, це. Чекай, це ще один якийсь трейдер. Please show, of course. А ти що продаєш? Кодеїн. О, я можу дати знеболююче цьому військовому. Опіум. Help me, please. Саме так. Що робити, якщо я ешатер і в торчі зібрав? Я пропоную все ж таки не грати в торч і дочекатись по 2. От що робити. This formula written a piece of paper. Окей, якась формула. У мене 105 монет. Давайте купимо формулу. І купимо кодеїн, щоб челу полегшити біль. І опіум. Окей, давай поговоримо. Почекай! О, ти двері відкрив, дякую. It's locked. I'm sorry you ended up on my plain and cold medical bench, sir. I understand you must be very angry about this unfair situation. I managed to arrange to have you buried in the same mass grave as your wife.
I hope that might help. Він з трупами розмовляє? Сука, я не можу зайти. Дай поговорю. Good evening. Good evening. Так. Не боїшся мертвих? Are you afraid or uneasy being surrounded by so many corpses? Why should I? These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. Більшість бояться мертвої потім. An interesting point of view. And quite an exotic one, too. Most people fear, or at least have a respect, for dead flesh. Sir, as a medic during the war, I learned to face my death and the Медик. death of others. Військовий, It's the ясно. pain we have to tame, not death itself. Make sense. Служив медиком. Ти тут один You працюєш? work here alone. Yes, very easy work, sir. All I have to do Ну is да. watch a few bodies. The situation was very different when the main morgue was still open. Нащо дивитися за цими трупами? Why do you have to watch? Тобто, якщо це вампір? Because these poor fellows have no names. We keep them in case someone comes looking for the missing. О, угу. Sadly, very rarely happens. Окей, що тут? Щось персональне. Віриш в життя після смерті? Since you're not afraid of dying, do you believe in life after death, Rakesh? No. I believe we must do all the good we can while alive. For our time is short, and the obstacles are endless. Do you think you would enjoy immortality as a concept? I don't think so. Don't mistake me. I love life, and I'd like to live a long life. But everything has to decay, sir. Even goodwill. Фактом. Ти готовий померти? So you're ready to die? No, I am not. I don't fear death, for I won't see it. What troubles me is the pain my death will inflict to those I know. You're a wise man, Mr. Chidana. No, Dr. Reed. I am a foolish man. But I like to think otherwise. Окей. Since no, do you think I Ну, давайте це ще спитаємо. Do you really believe goodwill cannot last? As I said, sir, everything quite depressing, wouldn't you say? Yes. But the good news is Я скорчу. goodbye, Mr. Чи дуже багато все розповідають? Правда, для чого? Я типу їхню експу якби збільшую, да? Якщо все ж таки вирішу висосати. I cannot enter. А ти хто? Я що так багато докторів, ну це піздець. I believe we're going to be working together. Dr. Reed. Dr. Swansea informed us of your arrival, but I could not dare to believe we'd have such good fortune. Such an honor. Thank you. I am Thoreau Strickland. Dr. Thoreau Strickland. Доктор Тро Стрікленд. Життя в Лондоні. Розкажи про себе. Please, could you tell me something about yourself? I'm a great admirer of your work concerning blood transfusion, Dr. Reed. I run my own experiments. I'm convinced it's the future. Про експерименти розкажи. I based my technique on my mentor's research. He helped me perfect my method. What is yours? I'd rather not talk about it. For now, it's just theories and first approach. My process is purely experimental and unsuccessful. As long as you're cautious and methodical, you may remain empty-handed, but you won't fail. You're not the first one to warn me, but I am convinced knowledge is the main weapon against the ravages of this epidemic. Окей. Тро експерименти в
Кров'яні трансфузії крові, що? Не буду успішним. Окей. Чому ти вибрав цю кар'єру? What made you choose to be a doctor? I'm not ashamed to admit you and your work have inspired me. I am honored to have the opportunity to work. Радий буду It's допомогти. always a pleasure to share scientific and medical knowledge with This epidemic may be the century's most terrible disaster, but I'm convinced that we, as doctors, are the only ones able to defeat it. Про Пемброк What Хоспітал. can you tell me about the Pembroke? Well, Щось it's always корисне been буде? an honor to work with Dr. Swansea. But with your arrival, I can't think of a better opportunity to learn about blood transfusion. Угу. Треба мою допомогу? Do you need help with anything in particular? Well, yes, maybe. I'm waiting for a batch of products I ordered for my personal research, yet my supplier seems to have vanished. Do you want me to play the errand boy for you? Oh no, Dr. Reed. But if you went personally to his shop, what with your reputation and all, he wouldn't dare to refuse the products I need. I see. Well, give me the address, Окей. for I may pass by. Треба буду в магазин тупо збігати. New Investigation. Ти містичний? You seem quite optimistic. It's a rare and precious attitude in these difficult times. I'm convinced that this epidemic is a test of endurance and dedication for us men of science. True, true. Last summer during the... Ясно. Personal question. Щось про оцю техніку. Трансфузія крові. Tell me more about your willingness to experiment with new medical techniques. Harvey Fiddick is a patient suffering from a severe injury that could cripple him if not treated correctly. I'm convinced your blood transfusion technique could help him. What is it you really want? To save him, or to prove your point? Fair question. I want nothing but to save my patient, Dr. Reed. Especially since I know Mr. Fiddick's story. Розкажи історію Фідіка. Tell me Mr. Fiddick's story. Our first diagnosis was compromised because Mr. Fiddick lied to us about the real origin of his injury. He first claimed it was an accident. But why would he hide such crucial information from us? Because he is a proud father, ashamed of putting his children at risk because of his own negligence. Харві Фідік. Звинувачує себе за його травму. This personal involvement could also appear to be... I agree. But that does not excuse Dr. Ackroyd's behavior. Do you think keeping his distance was a mistake? All I know is that I'm taking care of human beings with desires. Ясно, коротше, багато всього цікавого. This hospital seems to be falling apart. You always knew. But in the circumstances, I'm willing to give you the benefit of the doubt. Good evening, sir. Doctor. Так, це ти лівнути хочеш? Пім-пім. Good evening, madam. Can I help you? It's my son who needs you, sir. Не? I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? Зроблю. I've heard much of your Всі захилю. Всіх захилю. Life in London. Про себе розкажу. What can you tell me about yourself? Not much to say. Just take care of me. Така багата? Are you really that rich? Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. Ясно, коротше. Ну, якщо багато, давай тоді вилікуємо. Заплатиш мені. Давай, що з тобою? Показуй. Good evening. Знімай I'm труси. Dr. Reed. Can I help at all? No. Really? Why are you Не here зараз. then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I Горло suppose that болить. this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer.
Mortimer Goswick. Circumstances, I'm willing to give you the benefit of the doubt. Medical Do check-up. you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Give medicine. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Я йому дав щось? Фатіг. У мене немає, здається, ліків цього. Окей, я майже всіх зустрів в лікарні. А, Клейрокс, почекай. Embraced. Хе. Ось хто Клейрокс, я висосав його. Ой. Ладно. Життя в Лондоні. Наскільки будуть? How painful is your throat, Mr. Goswick? So painful I'd rather not talk at all, Doctor. Ну, відпочивайте. I'll let you get some rest then. Good evening, sir. Doctor. Окей, у цього фатіг. Що ти ще мені можеш розказати? What do you think of your reception here? I have had the uttermost reservations about this hospital. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Угу. Розкажи про прибуття. Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed to secure a bed for my son despite the epidemic. It was a relief. Міс Хокінс якась. А, Піпа! Оце Піпа, блять. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, considering the urgency of the situation. Ясно, Піпу ми на ножик одразу. Або на зуби. Це шукаємо Піпу. Показуйте мені Піпу. Я з тебе вже розмовляв? Good evening, sir. I don't know if Не a third розмовляв. opinion is needed. Your colleagues are already arguing about my condition. Що таке? Would you mind telling me more about your situation? I'm Harvey Fiddick. All I want is to get me bloody arm fixed properly. Доктори сперечаються про тебе. Tell me about the doctors who are arguing about your case. Strickland and Aykroyd. They both want the best for me, but there's a lot of pride there. Doctors are no different from carpenters, it seems. What do you mean? I often had professional arguments with rivals on a building site. Difference is I disagreed about wooden nails, not flesh and bones. Are you satisfied with your treatment here? Well, it's clear that I've chosen a bad time to be injured. Forgive my bluntness, but you seem overwhelmed by cases of the flu. I won't lie to you about it. Ну да. I'm afraid we are. Are you sure you don't want to operate yourself, Dr. Reed? I have the feeling you're very capable. And your colleagues seem to think so too. In other circumstances, you would be right. But for now, I don't think I can take on the responsibility. My apologies. Дякую. Руймус. Лікарня мене військові, продають булочці, качу бокси, Кого? Жарт про Лігу Легенд, що? Про Лігу Легенд навіть вже, розумієш, навіть вже погано, ну навіть жартувати вже соромно, просто згадувати цю гру в принципі не можна. Розкажи про себе. I'm just a regular guy waiting to get his arm fixed, so I can return to work and to my family. I was more curious about what you were doing before. I'm a carpenter, and a good one too. But that Carpenter. means I need both arms to feed my family, Doctor. Карпентер, це хто? Столяр. Чому ти себе звинувачуєш за цю травму? Tell me about your injury, Harvey. Why do you feel so guilty about it? My wife died because of me, and now I may lose everything because I've been careless enough to hurt myself. What an arsehole.
Твоя дружина померла через How тебе? could your job be responsible for your wife's death? I was working a double. She went out to bring me a hot meal and got caught in a German bomb raid. Угу. Спеціально поранив себе? You can't hold yourself responsible for your injury, Mr. Fiddick. Unless you tried to hurt yourself. Of course I didn't hurt myself. But I can't work until my arm is fixed. My children need to eat, Doctor. Закрий бал. Крава, привіт. Привіт, Дам. Вітаю. Хеллоу. Я б навіть сказав. Is there anything else that's bothering Я б навіть сказав good evening. Can I help in any way? I'm all right. Considering the state of this place, I should consider myself lucky, I guess. Ну, здається, все. Ні, не все. Про смерть дружини. Tell me more about the death of your wife. Просим тут не це. 1915. I was in the army. Building workshops for the Royal Flying Corps. Helen was happy I wasn't sent to the front. What happened? The Germans sent Zeppelins to bomb the construction site, but they missed their target. 1918 зараз, да? Це ж прямо після Першої світової. Bombs fell. Ну, дивлячись, яка, може це досі йде війна? Почекай, так може досі йде війна? Чи що? Діти вперед? How were your children after losing their mother? They were smaller then. The only good thing about this is my Helen didn't bring them with her that night. Ясно. Почекай, може тебе оглянути треба. Good evening. Good evening. Is there anything else that's bothering you? I'm all right. Considering Ясно. Goodbye. not let you down, my boy. Когось ще не знайшов. О, Плутова. Незакінчений лист. Дітям. Ясно, це лист цього чела. Пам'ятаєш Роберта Чадвіка? Чадвік. Ясно. О, почекай, нова підказка, я чого фул вивчив, дивіться. Поки рука зламана не зможе годувати сім'ю. Звинувачує себе. А ще нова підказка. Що? Так я все про тебе знаю. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about... Переживаєш за сім'ю? You seem worried about the safety of your family. And it's obviously the reason why your wound troubles you so much. I cannot give up on my children now. They both need me living. What about their mother, if I may ask? She died in 1915 during one of the first Zeppelin raids. We never found her body. Все. Все добре, Крова, все добре. Таке навчання вже давно закінчилось. Я вже давно закінчив. Вже... як рік майже. Воу. Навчання вже немає. Always knew the words to calm the children, Helen. Ні, не рік, почекай. As for me, Ну да, взимку вже закінчилось, правильно. Це добре. Скільки це можу. На кого вчився? Ти ж магістр вже давно, да? Ну, вже рік майже. Комп'ютерні науки. Скажімо, таке обширна спеціальність. КПІ? Ні, КПІ ніще. Не вступав в КПІ. Шева? Ні. Да, в Шеві начебто немає там заглиблення. Там більше... Дякую, Крові. Шах? Ні. Ти не знаєш, це такий трошечки ноунеймний унік. Я взагалі не розповсюджую, скажімо, цю інфу. Але таке. Дякую, Крові. Дякую, а то я бомж. Бомж за те з віпкою, так. О, це Пім-Пім? Ти?
Good evening, nurse. Good evening, Doctor. I don't think we've been introduced yet. My name is Pippa Hawkins. Піпа, And блядь. I'm Dr. John. Все, звільнено. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. Піпа, блядь. Я тебе зараз, ну... знищу просто. Як ситуація? How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Тримайся. You must get a hold of yourself, nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. Спаніш флю не буде вічно Nurse тривати, Hawkins, правильно? the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? Скажімо так, Лінк, на стрімі це ж, ну, типу, назва Уніка вже не раз звучала. Але, ну, скажімо так, я просто не сильно люблю персональною інфою розкидуватись, так мовити. Там про Унік і так далі. Nerf for how long? Як став поруйся? How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more Поплавського? grumpy than usual. Блін, крав, especially вгадав. doctors. Вгадав. Чому Мілтон so grumpy? Why is Milton grumpy on a daily basis? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation. Ну, а підказка про Мілтона. Це цей, що водій, да? Коротше, про нього така собі думка, да? Серед колег. Кого ми ще не помітили? Ми ще не знайшли, виходить, 3 людини. Одну ми висосали, і 2 людини не знайшли. Юрфакультет Попавську? Ні, це піздець вступати в Попавську, це, звісно. Чи той прикол? Так, що, почекай, що доїбатись треба до неї? Що, ти ліваєш з госпіталя? Pepper, are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. І ким же ти хочеш? This is unacceptable. Пацієнти потребують того. You're doing something important here. For all the patients who need your help. We save lives, sure. Each time we send a cured patient home, it's a relief beyond words. But since the epidemic, I feel so powerless. Ясно. А ще я дихаю. Goodbye now. Ладно, піва перша на висмоктування, якщо що. О, почекай, тобі можу тебе скидати. Good evening, Mr. L. Evening. Soldier. I'm fine. Я не можу тобі таблетки дати. Знаєш, я купив тоді ті таблетки. Goodbye for... Чекай. Good evening. Хелсі. Писано Хелсі. Doctor. Social Circle. Read. Тут якісь зв'язки між челами, це піздець. I wish I could be sick again. Feel my blood boil with the fever. Хто? Я з тобою розмовляв? Good evening, Doctor. Піпець, да. Все, тихо. І на другий поверх, напевно, да? Чи ми тут ще не були?
Якісь пляшки лутаю постійно. А що тут? Блін, тут же мапа ще є. О боже. Мерчант. Хайдаут. Фармасі, це мені треба буде в магазин сходити. Scowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. Що це було? It's locked. Ти хтось кричав, що це? О. Ну ладно. Ти що, прикалуєшся? Ти, що, неадекватний? Оба! Бать, вони дамажать. Блін, Хропітаєр. Кого біджу? Кого? О. Висосать. Не висосу. Блядь, та що це демедж? Чому ти так відштовхуєш мене аж? Подохне. Я не можу висосати їх. Блін, ну чели щось взагалі неадекватні якісь. Найс демедж. Ну він 6 рівня, я тільки 3-го. Якби об'єктивно. Тут 2 говноєда. Оп! Блін, ну я не певний, чи я подужаю. 7-й рівень. Нормально, нормально. За білками можна і дихати. Я по квесту якомусь рухаюсь. Так-то. Напевно. Не просто ж так тут ці упирі, правильно? Де я взагалі? Мені б так-то хайдаут знайти, де я? Ага, я в фармацевтику йду. Ні, я поки не хочу. А можу застрибнути? Певно, ні. Давайте сюди пройдемо. Можеш, наче? Я не знайшов кнопку. О, не знайшов, типу, цей тригер прикол. Ладно, ми все одно зараз сюди спочатку. It's locked, all right. It's locked, alright. Карантин. Інфлюенза. Оп. Легко. Мені дуже подобається деш в цій грі. Я прям кайфую. District Status Sirius. О, по мусоркам.
О, пацюка. Ще пацюка, ще пацюка, ще пацюка. Це смаколик. Добрий день. 14-й. Мене шот не здається, да? Ой, вони стріляють. Ой-ой-ой-ой-ой! Ні! Ладно, сюди ми йдемо. Сюди нам трошки рановато, здається. Можна от сюди піти взагалі? Ладно, ні. Чи що, ще дам? Давайте глянемо, що тут. Сіріус. Ні, на Сіріус ми теж не підемо. Ой, бля. Коротше, я довго не витримаю сьогодні. Щось в мене очі помирають, я, в принципі, мене в сон клонить. В принципі, і так вже 11:30. Я нарешті зміг режим відновити. БТВ Хелом. Що ми готові? Оце? Я не можу туди стрибнути, бачите, типу немає кнопки. Ну, це мій кабінет, мені треба на другий поверх ще знайти кабінет свій. Як мінімум. Треба ще з челами поговорити. Ще когось знайти. Оп! О, ПУ знайшов, нормально. Медичний файл Елвуда. Це кого? Військового? Да, це військовий. Що, бомба вибухнула? Під час війни. Седативні не допомагають. Nerve damage. Guilt of the Survivor. Фантомні болі. Фантомні болі, які з'являються як покарання за те, що він не помер разом зі своїми чолами. Можливо, насправді. It's locked. Що там? Піпець. Ага. This must be the place. О, це мій кабінет. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. От і мій хайдаут. Драгонбейн. Кинжал. Їх апгрейдити можна. Increase damage. Absorb blood points. Кого? Звідки я шляпу взяв? Я попросив Нюрсу Крейн
security office на другому поверсі. Окей, да, дякую. Що? Що відбувається? Це я перевдягаюсь, що? Що це? Шляпу знімаю, вдягаю. Мені шляпа не подобається. Я не буду зі шляпою. Ага. The flower's dying. It needs water. It needs water. Зараз візьмемо water. Так, мені по-хорошому... О, проаналізувати. Давайте кров спочатку Вільяма проаналізуємо. Ой, я відкрив цей рецепт, да? Серум. Регенерує 300 здоров'я інстантно, а потім 150 здоров'я протягом 15 секунд. Ого. Це дуже дорого, здається. Так, мені треба... Що у нас? Фатіг у якогось чела. Де мені взяти содіум, гіпохлорід солюшн. І ферус татратат. Тартрат. І квінін. Клас. Якась енігматик формула. Пневмонія, бронхіт і простуда. Ні, на що в мене рецептів, звісно, ресурсів немає. Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I will continue tomorrow night. Почекай, мені спочатку треба поговорити. Тут я ж не з усіма, напевно, ще поговорив. Я думаю, тут на другому поверсі є чого. Як мінімум, ще треба 2 людини знайти. Тому що ти не виписуєш рецепти. Not now. Come back later, це хто? Сванці. Yes. Це що взагалі? Просто поверх. А отут що? Yes. Ну тоді все виходить. Воїн вампірний, оливки за що? Бо оливки це ригатня. Ну як, я їх максимум в салаті можу їсти. Типу, от в салаті з чимось, ну норм, але і то, типу, якщо занадто багато, ну це ригать можна піти просто краще. Оливки це йобка, да. І бачиш, чого червоні очі, як у мене прямо зараз. Так, давайте тоді. Більше крові будемо висасувати, якщо. Кусаємо норм. Давайте absorption тоді, ну, бар'єр цей. Чи що, чи ні? Ні. В цілому оливки це те саме, що й томатний сік. От, Лінк мене розуміє. Лінк. Ну ти ж не любиш томатний сік, правильно? Ну, ригатня. Об'єктивно. Правильно? О, хорош. Так, далі. Оливки зрозуміло. Дивись. Кров'янка. Як ти до кров'янки ставишся, Лінк? Це треш. Ой, блядь, який же базюк. Лінк, а скажи, будь ласка, от останній тест. Кінза.
І кінза клас. Та там, блядь, півчата говноєдів. Можу хавати, але не більше. Ну, поняв. Ну ладно, кінза то у мене просто особиста травма. У мене якось був друг, який. Ми були щось на морі, начебто, з сім'ями, типу. І цей друг нахавався кінзи, і вона мені супер сильно воняла, і він мені з рота воняв своєю кінзою їбаною. У мене просто травма тепер від цього. А якщо що, кров'янка. Кров'янка крінж, блін, базюки. Кров'янка, чат, хто не в курсі, це. От дивіться, от кишка свині, да? Ну, ви знаєте, там, наприклад, ці домашні ковбаси навіть, це ж, ну, все робиться в кишках. Але є нюанс. Типу, в цій кишці це гречка з кров'ю, блядь. Це, ну, це я не жартую, не перебільшую. Це гречка нахуй з кров'ю. Запечена. Це просто піздець. Типу, як це можна їсти? Типу, тобі беруть гречку, наливають кров, запікають, сука, і засовують це все в кишку і запікають. Ви єбануті? Типу, ну що, блядь, ну що з вами? Як ви це їсте? Воно ще, типу, так воняє, це просто... Якщо правильно робити, то ні. Та я розумію, що там залежить від того, типу, як кишку перечистили, так би мовити, і так далі, але... Чел. Це кров з гречкою, запечена в кишці. Ну, вдумайся просто. Подумай про це. Ні, в салатах, я ж кажу, оливки, ну, типу, в салатах. От я можу, знаєш, типу, от просто разом з чимось взяти і, типу, зажувати, щоб її там навіть не відчутно не було. Але от ті чели, які от просто тарілка оливок чи маслин, і ти просто береш і вилкою їси оце от маслянисте уродіще, ну, я не знаю, типу, напевно, щось в житті не так. Без негативу. Але, ну, типу, їсти оливки просто так, це, ну... Ну, як томатний сік пити приблизно. Я тільки що бургерну котлету з кров'ю їв. Я в піці максимум оливки можу. Да, от в піці норм, ну... Будь-що, типу, де ти щось ще жуєш і перебиваєш цей смак. Просто, наприклад, кров'янку, ну, неможливо перебити смак нічим. Ну, якщо що, типу, я пробував один раз в житті. Всі інші рази тільки нюхав, мені достатньо було. Щоб зрозуміти, що це, ну, просто жахливо. Increase your health. Давайте хпшку трошки збільшимо, бо щось прям хуячить. Чорносуїв як тобі? Ой, блядь, чорносуїв, ладно, чорносуїв теж хуй там. І лакриця хуй там. Окей, я згадав ще. Сухофрукти? Ну, дивлюся, які... Сухофрукти? Почекай, що конкретно? Типу фініків? Блін, я не пам'ятаю. А курага це сухофрукт? А фінік, блін, я не впевнений. Курага, ну курага норм. Курага норм. Ну, типу, норм, тобто не прям цак, але ну норм. Фініки, блін, а ти не пам'ятаю. Я не скажу про фініки, не скажу. Я не впевнений, що їх взагалі їв колись. Ще не персик. Абрикос, начебто курага це абрикос. Чурчхела? Дай мені загуглити. Чурчхела. О, чурчхела це теж гуд. Це гуд штука. Чат, хто не знає.
Чурчхела це прикольна штука. Виглядає, не, ну, дивлячись, яка виглядає, але, коротше, це просто, ну, буквально желе з горіхом. Ну, типу. Вона дивна, да, вона дивна, але вона смачна. Ну, типу, якщо гарно зроблено. Типу, такі, ну, ковбаски реально. Ну, це буквально. Блядь, ну це виглядає хуйово. Коротше, ви зрозуміли. Як пісюн твердий жуєш. Блін, ну може і так, звісно. Мінуси? Але і технічно стає мокро фруктом. Пора краще, якщо її відпарити. Слухай, ну це вже файфхед якийсь, генії просто чатні. Не звати чурчхела. Ні, вона норму. От я був, я пам'ятаю, на морі в Одесі. За півроку до повномасштабки якраз. І отам от я брав. Я ж кажу, це дуже, дуже сильно залежить від того, як її зробили. Типу, вона така солоденька має бути. Ну і горіхи, очевидно, мають бути смачні. За травму, я бачу новину про росіяни, що засунув її собі в сраку, і там вона зламалася і застрягла. Блять. Ну слухай. Що тобі скажу? У Львові відкрив сільпо в тематиці Наві. Блін, сільпо насправді умнічки в цьому плані. Реально, типу, тематичні магазини відкривати, це клас. Чекаю магазин спою. Потрібна порада, як пити Бейліс. Типу. Ти з нього не зробиш. Ой, чесно не скажу. Я Бейліс. Про алкоголь чат у мене не питайте. Я, типу, взагалі, ну, я не п'ю. Як? Дивіться. Дивіться, останній раз я пив десь місяці 1,5 тому у Макса вдома. В гості у нього, ну, на весілля, вони там переїхали. І я вино пив домашнє. Оце що, от саме, знаєш, от пив. Не просто спробував, а саме пив. До того моменту, я пив останній раз, я не знаю, роки 3 тому, напевно. От, типу, ну, якось так. Тому це не до мене. Чи 2 роки, може 3, може 2. 3, напевно. Чи до пива відкрив. Смачно. Смачно. Підтримати казуса. Прям підтримати. Ну, мені не подобається просто. Типу, для мене алкоголь. Дивись, мені не подобається сам, ну, смак алкоголя. Для мене алкоголь це в першу чергу просто соціальна штука, все. Не більше. На твій день народження? Ладно, да. Окей, да, я ж на день народження пив точно. На перший день народження, коли я ютубом почав займатися. Це виходить 1,5 року тому. Цього моменту. Ring. Perform supernatural move to your target and cause damage upon landing. Drain your stamina to fade the shadows. Invis. Угу. Ладно. Здається, ми просто качаємо пасивні ці штуки. Нам. Демедж укусу. ХП реген з укуса.
Давайте. Трохи більше року, так. Ну, ріки, так, то вже більше ніж 4 місяці. В кінці Дракули будеш, я вже Дракула. Чи вас? Ще не літаєш? Літаю. Major District Events. Кожну ніч наслідки моїх дій будуть покращувати або зменшувати District Health статус. Це також може бути зменшено внаслідок хвороб, які розповсюджуються між жителями. Чим більше життів я забираю, тим менш здоровим район стає. Якщо статус району статус дропається нижче критичної відмітки, цей район порине в хаос. Я вирішую долю району. Ну, одного висосав. Так. Мінус не помічено поки. Stable. Окей, тут stable. Тут healthy. Ну, все гуд. Звуки. Що, муха? Блять, аж муху гангав. Я думаю, я її вбив. Зараз. Я не розумію, які звуки не зрозумілі. Бля, муха реально залишилась. Пиздец. If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? Коротше, мені не можна казати, що я вампір. Ну. Answer the door. Що таке? Що таке? Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Ось. Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was Антисептиків hoping немає. there was another box up here, but Немає ніяких антисептиків? What type of hospital are you running? No antiseptics? you have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the Morgue. large building behind the hospital. Ну, там You'll був. need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key.
It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. Окей. Мільярд завдань. Окей. I cannot enter. Через стіну того бачу, ну? О, unknown, до речі. Висосать. Ладно, не буду. Кого я ще не бачу? Кого я не знаю? О. Фатіг. Що? Хто? Що це було? Investigate citizens' actions. Блять, там кров. Що відбувається? Фатіг, Мортімер. Трахають когось. Що це відбувається? It's locked. Опа. Що тут відбувається? Good evening, Doctor. How is my son doing? Я не знаю, як твій сан дує. Goodbye. Що ти? Good evening, Mr. Goswick. I'm okay. Personal question. Розкажи про Tell себе. me about yourself, Mr. Goswick. I don't want to talk, Doctor. Та, блять. I have to go now. О, новий. Дякую, Бадан, дякую. Ой, дякую, Бадан. Бадану нема за що дякувати. Крогім, дякую. Дуже дякую. За подарунок собачку. Так, а хто це? Ти хто? Good evening, sir. I'm Dr. Reed. I Навіть, до believe we're речі, going to be стоять, розмовляють, дивіться. Yes, I've been informed about your arrival. I'm Waverly Ackroyd. Welcome aboard, I suppose. Does my arrival inconvenience you in some way, Dr. Ackroyd? Let us just say that I don't particularly share Dr. Місце гарного Swan's вечора. enthusiasm for hiring you. What we need here are reliable professionals, not overrated dabblers. Так. Хто тут overrated doublers? Давай. Спробуй сказати щось в мою сторону. Спробуй. Це проблема зі мною? If you have a problem with me, Dr. Ackroyd, please feel free to tell me. Dr. Swansea has imposed your presence on this hospital without asking anyone's advice. The benefit of his position. But I don't agree with it. I know we've never met before, but I believe this hospital could use all the help it can get. You will agree with that, I'm sure. Oh, but I have heard about you, Dr. Reed. Of course, you can't say the same about me. Ти бездар I йобаний. have not wasted my time courting the press. Jealousy will not do you any good. You better change your tone with me. Мені здається, треба better change your tone with me. Ну, типу, щоб ще узнав своє місце, типу. You are going to change your tone with me, my dear colleague, and very quickly. I don't think so. Perhaps you think yourself protected by Dr. Чат відміна по Піпі. Піпа тепер номер 2 ціль. Оцей довбойоб перша ціль на висасування. Так, що про Пемброк Хоспіталь? Since your tenure in this hospital is longer than mine, perhaps you can tell me more about this place. Let's just say I'm tired of the carelessness around me. I have always respected the skills of Dr. Swansea, but over time his enthusiasm has become displaced. Carelessness? Exactly what Carelessness. Це означає, що про нього, на нього просто всім все одно. The people who trust us are not volunteering for experimentation. They're here to be healed. I don't intend to run any radical experiments, Doctor.
Even if I, as any good practitioner should, express an interest in pushing the boundaries of medical research. Modern medical methods were created through audacity and ego. But there are rules in our line of work, and they're here to protect our patients. Ой, підказка. Не подобаються сучасні методи медицини. Ну клас, іди подорожник прикладай нормально. Думки про Strickland's research. Tell me, Waverly, what do you think of Dr. Strickland's enthusiasm for his experimental research? Strickland is playing with his patients' lives for pride and glory. Now that, sir, is unethical. Are you thinking about Ми точно першим висосимо счет. Needs delicate surgery. I believe we should stick to the usual procedure, but my young colleague obviously disagrees. Чому ти хочеш вести цю операцію? А чому? Why do you wish to lead this surgery? I strongly believe that Mr. Fiddick should not be butchered to test an unproven procedure. You will assume the consequences. Звитніше був згодити конфлікт. Ні. Я розумію, що я вампір. Мені якби вирішити цю проблему отак. Типу, нащо мені з ним розмовляти, якщо я можу отак вирішити проблему, правильно? Це консервативна думка. Я довіряю твоїм оцінкам, скажімо, да? Твердженням. Консервативно. Ну, я знаю, що він скаже, що, типу, але тому що це, типу, вже доказово, що це точно працює. Ба-ба-ба-ба-ба. You will assume the consequences. If you are going to lead this surgery, I'm trusting you to assume the consequences of your actions, whatever the result. I'm not the kind of man who runs away from Да. responsibility. Я не знаю, бо тут трошки іноді ці камери зламані. Або це так і задумано, не знаю. Чи твоя ворожнеча засліплює тебе? And are you not afraid that your rivalry with Strickland may be blinding you? Rivalry? I guess you could call it that. But I will never be childish enough to let my personal feelings affect my judgment. Твій джаджмент дуже хуйовий, чого ти бездарю. Я довів свою цінність як практишенерів. I don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you Блять, я так to висосить use хочу. those men to improve your theories. Knowledge is our main weapon. No reason to justify my actions to you. I have saved many lives. Він скаже, so did I. І що я скажу йому? This is ridiculous. My blood transfusion technique saved many lives, and you know it. You see, that is exactly what I hate about people like you. You avoid this kind of accusation instead of facing reality. Тут несеш, блять. Давай погане згадаємо, чел. Погані згадки про military service. Давай. Розкажу, як, сука, як з тебе штани знімали. I refuse to see this industrial slaughter as scientific progress. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. Як це твій нікнейм? Доктор Ваверлі Акроyd. Ну, нікнейм говна, як очікувано. We'll talk later. Ой, о! Єбать, він... Нормально. Нормально. Пішов, полетів. Ну, слухай. You always knew the words to calm the children, Ellen. Оп. Полетів.
Так, добре. Ми тут піпам. Піпо номер 2 ціль. Окей, що у нас? Нам треба в морг. Морг десь. Я ж вже був в морзі. Треба його знайти. Чи знайти морг ще десь. Де він? Тут десь морг. Це морг? Ні, це не морг. А тут морг. Тут. Ні, теж не тут. Морг ззаду? Ну, я знаю, що за лікарню, але де? Що таке за лікарню? Ой, блядь, це бомжі. Тут? Ні, це бомжі знову. О! Оп! Я не хочу, не хочу, не хочу. Парі за атак. Ол. Стіна розвалена дирка, точніше. О, піпа. Клас, дякую за підказку. Підказка не зникає. Стіна розвалена дірка, точніше. Та я якось через цю. О, отут. Бо ні. О, там смітник можна залутить. Айс. Тебе не було стільки багів? Ну, блядь, це Касус, як завжди. Завжди всі баги ловлю. Стінка розвалена. Блять, я не знаю, ну де морг? Як до нього дійти? Куди я прийшов? Морг. О, содіум, гіпохлорид, квінтін, ферус, тартар, короче. Айс. Питання як грам. А мені поки що дуже. Ну, поки що не зрозуміло, звісно, але мені дуже вже подобається система. Ось ця. Де? Оця. Що, типу. Я можу, скажімо. Така Дороті Крейн. У мене є, скажімо, різні штуки. Давай так.
Є одна гра, яка мені дуже сподобалась, але вона від російського розробника, я не буду назвати назву. Там була схожа назва. Ну, я якось її згадував, на стрімі якось обговорював. Тут дуже схожа система. І мені подобається, що, типу, от, і мені треба приймати рішення, які схожі. Ну от. Мені треба приймати рішення, скажімо, про вбивство чи засейвити і так далі. І це класно. Типу, поки що дуже багато діалогів трошки душить. Прям занадто багато діалогів, але, ну, це норм. Означає, що треба, ну, є в чому розбиратися, скажімо. Замінити проходження може дуже легко, це супер. Супер. Я ще й на складній цій граю. Привіт, Рейвен. Тільки що розповів. Поки рано казати висновки, що це. Поки що не питайте. 4 години пограв. Я думав, так і написав. Угу. Я прийшов на розповідь, ну я так і зрозумів. О, що тут відбувається? Рогвескал. Вибачаюсь. Бойовка бездарна в грі, якщо це. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. Оп. Якось твоє там є один. Є щось. Fortifiers. As popular as they are ineffective. Не пускайте його візуальні новели. Ну от я тому і не граю візуальні новели. Типу, я не сильно люблю читати Book 7. Я насправді вже теж зараз буду йти. Тому що я, ну, у мене режим норм. Я нарешті зміг відновити режим. І мене вже дуже сильно Морган Дерграунд, окей. Мене дуже сильно вже сон клонить, тому я теж зараз буквально, я думаю, цю оку зараз долутаємо. Дещо скажу і підемо. Хочу сказати про ігнорування зрозуміло звідки продукту. Почекай, хочете сказати про ігнорування зрозуміло звідки продукту? Звучить весело, але нехай. Ти ж які мене любить. Ні, можеш сказати, що ти хотів сказати. Просто, ну. Якщо кажеш, типу, Twitch нормально до всіх тем стосується, відноситься. Просто головне не вживати. Ой, блять, звідки ти висрався? Головне не вживати, скажімо. По-перше, банворда, очевидно. А по-друге. Прямі назви націй, скажімо. Ну, кажи, що хотів сказати, якщо хочеш. Я не проти обсудити. Я люблю скидку, що це перша гра такого формату розумів, так що на більше не розраховував. Ні, ну у людей начебто хороші відгуки про гру. Ну і в 5 аккаунтів це... Що забанив? Ну, тоді, напевно, не знаєш, як правильно треба писати, бо я ж кажу, ми на стрімі спокійно такі штуки обговорюємо. Значить, то все гуд. Скажімо так, ну, я можу спокійно виражати деякі думки, які Twitch не дуже оцінить, але якщо ти їх виражаєш правильно, то... ну, Twitch не агриться. Вордінг. Це що важливо.
Find some sodium гіпохлорид. Де мені його знайти? Да, я розумію, що це на початку, скоріше, так багато. Ну, поки ти знайомишся з усіма персонажами, це очікувано. Ігри скрінсфода мають позитивний відгук, тому може я не зрозумів про яку гру, свідомо сам факт небажання порівняння будь цікавий. Я зрозумів про що ти. Ну, дивись, у мене така думка. Мій обов'язок не розповсюджувати ігри російського походження. Чи можуть мені подобатись ігри російського походження? Так, а чому ні? Ну, типу. Розумієш, будь-який продукт, який створений там, це не означає, що він автоматично стає хуйовим. Я просто, ну, пробую, скажімо, пояснити це. І в цьому немає нічого такого. Ок. Просто наш, скажімо, обов'язок як. Скажімо. Так як це наш ворог, не допомагати ворогу. Те, що треба знати. Тому я просто зізнаюсь, що, ну, так, мені подобається. Типу, може, комусь це не подобається, комусь, ну. Хтось не хоче це чути, я абсолютно розумію. Це ваша думка. Я стараюсь бути, скажімо, чесним самим собою. Прямо патріотичний. Я б не сказав так, ні. Я не вважаю себе патріотом. Типу, ну, скажімо так, кожна людина вкладає в це слово, типу, свою, скажімо, своє значення. Типу, я не буду зараз довго про це говорити, але я не вважаю себе патріотом. Якщо в моєму значенні цього слова. Типу, патріот це дуже, скажімо, така гучна назва, скажімо. Бачите, як іноземці хвалять ті ігри. Така іноземці, ну, вони не заінволені в цій ситуації. Тому вони і не будуть розбиратися, типу, російський чи не російський продукт. Типу, їм, ну, не треба розбиратися в корінці. Ну, як? Їм, типу, треба, але вони не будуть це робити, як ми бачимо. Все добре, все добре. Добре. Гарного вечора. Гарного вечорніше. Я зараз думаю, чат, ми долутаємо цю локацію і підемо. Блять, мене реально. Чекайте, може це не муха? Заєбісь, у мене дві мухи. Ой, не так. Муха і сонечко на ця божа корівка, типу. Ось моя зброя. Зараз буду тероризувати.
Це муха знищена. Сонечко залишається жити у мене на люстрі. До моменту, поки вона не помре з голоду. На жаль. Це об'єктивно, якщо в Віковірані якась крута гра вийшла по типу додвоку, то ми б навіть не розбиралися, звідки вона, якщо дізналася, нам було все одно. Типу так. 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 Що коротко відповісти. Лінк. Це унік, унікальна зброя, чат. Унікальна зброя. З шансом на кріт 100%. Такі ж ігри Сонгін. Да, я. Критнуло по мені. Да, я не можу замовлення. Ну як? Типу, не можна, да, бо тут синглплеєр, тут треба слухати, скажімо, ну і це в цілому руйнує атмосферу. Тому я стараюсь не приймати замовлення. Але, типу, якщо людина умовно задонатила вже. Типу, дивлячись, які треки, дивлячись, як часто це відбувається, і дивлячись, скільки людина задонатила. Звісно, якщо людина задонатила 1000, ну я не можу проскипати трек, у мене рука не підніметься. Ну, блядь, я чесно кажу. Така справа. Чекай, я ж можу парі натиснути, да? Фіональний кешбек. Ну так це ж у мене його брати часто не знав. Які ж тут упирі просто ходять. Мухи руйнять атмосферу. Нагадую, $100 за годину Юкі. Да, була така цифра. Я готовий за $100 слухати годину Юкі. Так, секунду, це вихід якийсь? Треба туди. Ну, доволі легенький чели. Це, до речі, хардмод, нагадую. Блядь, тепер в ті двері треба. Про чому я так кажу, приводжу приклад, наприклад, там 1000 чи не 1000, тому що, умовно, доступ до 4000 балів, чи за скільки ми там замовлення трека, за 4000 балів нічого, є у дуже багатьох людей. Тому, типу, якщо я дозволяю, скажімо, замовити трек за 4000 балів під час синглплеєрки, то одній людині дозволяю, да? То, друга людина теж захоче, там, третя людина захоче, п'ята людина захоче. А якщо людина донатить 1000 гривень, скажімо так, який шанс на те, що типу, буде ще одна людина, яка прямо зараз готова задонатити 1000 гривень за те, щоб трек просто послухати під час синглплеєрки. Тому така справа в цьому питанні. New type of offhand weapon. Directly absorb blood. Ого. Якась зброя, яка прям. Що це за зброя була? Що я підібрав? Баркер я підібрав? Що я підібрав? Absorb blood. І нахер absorb blood? Listen knife я підібрав? Listen blood. Surgical knife.
Стаміна 30. Блін, так це краще. А, 99 тут демедж. Dragon Bane. А, ну це покраще, напевно. Блін, так багато зброї, так то. Мачете. Ого. Да, це покраще буде. Я менше стамін хаваю. Дослідження Citizen доступне. Навіть не тисняться. Ага. Можеш почати новий квест Citizen, відслідковуючи це лівий кнопку миші, коли access your map. Ага. Find the cause of death. Я прочитав репорт доктора Тіппетса стосовно смерті Самуеля Коннора. Не дуже переконаний зараз. Я можу провести своє власне розслідування, щоб визначити реальну причину смерті пацієнта. А що тут написано? Причина смерті природня. Тип смерті природній. Пробував причина смерті. Швидко прогресія пневмонії. Якийсь вірус. Okay. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Офхенд сот гуляє. Бля, до речі, офхенд треба, да. Який шанс, що ти дограєш? Ну, поки що він приблизно на 100% тримається. Тому що, ну, скажімо так. Розумієш, шанс. Шанс на моє догравання гри, коли це переможець аукціону, залежить тільки від кількості хуйні, яка є в грі. Типу, гра не обов'язково має бути супер прям геніальна, класна. І супер мене прям супер сильно цікавити, щоб я її дограв, скажімо так. Зараз гра мене зацікавила, дуже зацікавила своїми механіками. Трошечки зацікавила історією. І немає поки що ніяких видимих мінусів. Абсолютно. Тобто я поки що не можу виділити якийсь прям мінус. Ну, трошки багато діалогів, але ну, це база для таких ігор. Тобто я не може бути гра, де мало діалогів. На початку в таких. Так, ти багато не пропустиш, якщо лінк. Я зараз цю локацію просто долутаю і. Жовтно. Вона прям дуже гуд. Це добре, це добре. Так, а що там за. Вскривали чого? Reopened. Окей. Куточки губ. Іна. Передоз. А надамажені руки і ноги. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. Operated lungs. Lungs — це ж легені, правильно? A puncture over the left lung. Possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. Chest hemorrhaging. Hemorrhaging — це ж кровоточимість, правильно? Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Tippett's.
Чекай, це тіпець випадково щось не так зробив і намагався потім засейвити і не вийшло. І списав це все як. Йому природня смерть від хвороби. It's locked, all right. Тіпець. Блін, тіпець, начебто тут був норм чалом. Правильно. Бля, Джон Доу. Клас. Ого. Блять. Босфайти тут якісь, ви що прикалуєтесь? Тобто це, блядь, вау. Пас, найс демедж. Блять, ну що це за говноєди? Блять, мені так не подобається камера в цій грі. От оце, напевно, єдиний поки що мінус. Жахлива камера прям. Клас. Ярна лонгер. Блін, цікаво, що тут смерть? На що тут смерть буває? Нічого, просто завантаження? Да, нічого. Був офхенд. Ну, якби офхенд був, було б набагато, звісно. Краще нам. Ну, пістолет, типу, взяти, і це якби легко буде, але щось. Да, крові нема. Не знаю, як мені от висосати кров з чела? Чому він. Бля, оце лайніше. Типу оце кінжал, який я взяв, це прям ультра лайніше. Ну він взагалі не відновлює. А якщо б так їх станете, можу оцією штукою і потім висасувати, ну. Клас. Да, давайте мене зараз бомж б'є. Що в мене хп? О, відновлюється нарешті. А, тобто я вдарив. Пиздец, мене майже вбив. О! Та чел.
Окей, ладно, якщо обережно, це можна грати спокійно. Якщо обережно тут грати треба. Спокійно і треба грати. Да, тут насправді теж дуже хороший такий менеджмент стаміни. Треба. Бо без стаміни ти, ну, тупо, кріп. Я думаю, я хочу спробувати без ренджі. Мені здається, ренджа тут зламана дуже сильно. Ренджова зброя. Хочу без ренджової зброї спробувати. Клас. Хороший початок. Блять, ну чому ти дешешся 500 тисяч мільярдів разів на секунду? А їбать, а як він так швидко б'є? Блять, це неможливо. Стаміни критично не вистачає просто. Ай. Сосать. Нормально. Блін, от на харді мені подобається. Поки що баланс подобається. Типу такий трошечки Souls-like experience. Трошечки. В тому плані, що тобі типу треба менеджити, скажімо, атаки, вчасно доджити, слідкувати за... От, наприклад, тут треба 2 моба було, за ними обома треба було слідкувати, менеджити стаміну. Прикольно. Що я можу? Десь я нічого не можу. Watery Rich Blood Sample. Оп. Regenerate 60 body points instantly. Короче, рецепти можу відкривати, якщо досліджую. Create the treatment for fatigue. А хіба у мене є? Fatigue. А, реально ще є, да. Оп. Так. Bring the medicine to Dorothy Crane in the patient's room. Що, ми не хочемо, да, тому вампіру, якого ми вбили, голову відрубити? Навірно, щоб точно прям. Блять, а ти звідки вже взявся? От би демеджа більше цей укус дамажу наносив, звісно. Не будемо качати, коротше, укус. Хто там бігає? Слідкує, блядь, за мною.
клас. Ож. Де поназиться? Ні, ми ще рейнджову зброю, думаю, заюзаємо. Просто поки що, по тому, що я бачив, типу, цифри, які на зброї я побачив, і по цінам куль. Ну, типу, там реально буквально кулі за одну монетку. Це прикол. То якось таке собі. Мені більше сподобалось, як і в Дарквуді зроблено. Типу, у тебе, скажімо, зброя це. Ну, вогнепал. Це більше як лакшері. А не якась. Не частково основна зброя. Яку ти постійно регулярно юзаєш. О, давай, почекай. I cannot enter. Не можу зайти на поки. Тоді шукаємо цього нашого Челікса. Отут, значить, в цій палаті. Finally, you've returned, Doctor. Did you find anything of value? Да. Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seems Так точно. pressing. Хвороби зменшують якість крові жителя. Використовуйте правильну медицину, щоб похилити їх. Поговоріть з пацієнтом в кімнаті за Дороті, щоб почекати його медичний статус. Тихо, тихо, закрий рот. А, бля, я з тобою розмовляю. Good evening, Miss. I'm okay. Який I'm окей. Збільшить якість крові і дає більше. І дасть мені експу. Окей. Статус району також збільшиться. Дуже добре. Навіщо тобі високоякісна кров? Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Give medicine. You are not a burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Госпіталізацію. Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Мати дістає, напевно, да, тебе? Is your mother bothering you? As your doctor, I can ask her to leave you alone if you would prefer. That's tempting, Doctor. But you have no idea what my mother is capable of. She would tie herself to my bed if you asked her to leave. Наскільки сильно билить вгору? So painful, I'd rather not talk at all, Doctor. Гарна ферма. В сенсі госпіталь. Ну, треба розмовляти. I'm sure you realize a doctor and his patient have to communicate, sir. Would it help if I gave you some paper and a pen? Not really. I see. Then maybe it's not just your throat that hurts, Mr. Goswick.
Perhaps your sore throat is just the consequence of something more hurtful. Yes, maybe. But I don't want to talk or even write about it now. Щось у нього не так з матір'ю. I have to go now, sir. But Доктор... Едгар Свансі. Ладно, давайте вже завтра. Пам'ятайте, кров Сітізенів дасть тобі... дає тобі масів XP boost. Шукайте... Сітізенів твого мисмірай з левела або нижчого і обирай мудру. Так точно буде зроблено. Ну тоді ще що? Ой. Тоді що? Я пропоную офати. І сьогодні невеличкий стрім, але ну я в день стрімив, хто скіпнув. Лігоген стрімив. Чи це такий музикальний стрім був. Без вебки, без мікро. Завтра по планам Red in the Hospital. Завтра по планам... По планам... Теж вампір, бажано, да? Бажано, але не точно. Можливо, буде якась типу мікро-ліга легенд чи ще щось подібне. А в цілому побачимо. В цілому завтра стрім планується, але нічого не обіцяю. Нічого не обіцяю. Тому що я пропоную вам теж піти спати. І відпускаю вас, і дуже вам дякую за сьогоднішній стрім. Дуже дякую за підтримку. Дуже важливо. А давайте глянемо, чи є на кому рейд закинуть. О, блін, ну я не знаю, ну Скевіча рейдити, він може якось так. Вівер Хірту грає, це дуже хороша лінійка ігор. Що, він офнув чи що? Кидай. А, він офнув вже. Ясно. Блін, ну Вівер Хірту це дуже хороша лінійка ігор. Ладно. Що тут є? Чатінг, Валорант. Liars Bar. Блін, Liars Bar дуже хороша гра. Насправді. Я закину вас до Саніка. Все, ББ. Кого? Чат, хто не знає Liars Bar, треба знати. Це реально суперфанова гра. Щось по типу вірю, не вірю. Але допрацьовано, скажімо. Прикольно це. Чат, гарно ночі вам. Бажаю всього найкращого. Завтра. Можу